Добрий всім вечір у прямому ефірі телеканалу ТВА. Сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 14 лютого, п'ятниці. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Правий сектор готовий звільнити вулицю Грушевського. Усі впровадження щодо активістів можуть закрити наступного тижня, повідомляє Генеральна прокуратура. Віталій Кличко поїхав у турне регіонами. Микола Азаров упевнений, що новий уряд продовжуватиме його економічну політику. І папа римський Франциск І благословив 20 тисяч закоханих у День закоханих, День Святого Валентина. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. У нас сьогодні незвичайна підсумкова програма, така тривала, 2,5 години. Сьогодні говоритимемо не лише про події сьогоднішнього дня, але й про події поточного тижня, який минає сьогодні робочий його відрізок, принаймні. Сьогодні в нас не лише політики в гостях, але й журналісти, наші колеги. Тому відразу представлю гості нашої програми. Це Степан Кубів, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Андрій Мохник, заступник голови фракції ВО «Свобода», Тарас Стецьків, представник ГО «Третя Українська Республіка», народний депутат 1-го, 4-го та 6-го скликань, Ростислав Павленко, народний депутат фракції «Удар», Йосип Вінський, політик, заступник голови партії «Об'єднані ліві», нардеп скликань з 2 по 6, Ігор Жданов, президент аналітичного центру «Відкрита політика», а також наші мої колеги-журналісти Валерій Калниш, головний редактор газети «Комерсант Україна», Олександр Михельсон, оглядач журналу «Український тиждень», він запізнюється, чекаємо його з хвилини на хвилину, Сергій Висоцький, політичний оглядач видання «Ліга.нет», Олег Базар, головний редактор інтернет-видання «LB.UA», і також мій колега Сергій Руденко, головний редактор нашого сайту tvi.ua. Саме Сергій допомагатиме мені здійснювати комунікацію з нашими телеглядачами. Нагадаю, що в нас інтерактивне спілкування. Насилайте нам смс на простий номер 067-215-6666. Вартість мінімальна згідно з тарифами вашого оператора. Ставте або запитання, або озвучуйте репліку, або голосуйте за наше голосування. Ми сьогодні ставимо запитання, яким, на вашу думку, має бути новий уряд України. І варіанти відповіді: перше – опозиційним, друге – відповідь – коаліційним, третій – технічний і четверта відповідь – регіональний. Насилайте відповідну цифру від 1 до 4. Зараз побачите графіку на своїх телеекранах, і ми в процесі обговорення сьогоднішнього повідомлятимемо про результати нашого голосування. Відразу хочу запросити до слова Степана Кубіва, будь ласка, до пюпітра. В нас в підсумковій, в п'ятничній програмі ми вирішили, що не будемо влаштовувати дебати, а будемо просто слухати наших гостей, задавати їм гострі запитання, ну і дискутувати в нашій студії, поки ми почнемо це наше дискутування. Давайте послухаємо нашого українського президента. Завтра виповнюється рівно 25 років з дня виведення радянських військ з Афганістану. Сьогодні президент відзначив цю дату, зустрівся з афганцями, значна частина з яких сьогодні знаходиться на Майдані Незалежності. І, як повідомили сьогодні в прес-службі об'єднаної опозиції, завтра о 8, якщо я не помиляюся, о 9 ранку, пан Степан може мене виправить, афганці з Майдану рушатимуть об'єднаною колоною на вулицю Лаврську, там, де встановлено пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, і їх супроводжуватимуть також і лідери опозиції. Давайте слухаємо президента, потім почнемо обговорення. Будь ласка. Я хочу вам подякувати за ваш подвиг. Я хочу вам побажати, щоб не тільки пам'ять про ці події, про цю страшну війну, але й рішення, які повинні прийматися і владою на всіх рівнях, вони приймались завжди з урахуванням цієї пам'яті. Безумовно, ми повинні відзначити цю подію. Я запросив вас для того, щоб сказати про це, що ми оголосили 2014 рік роком учасників бойових дій на території інших держав. Ну ось так, поточний рік учасників бойових дій на території інших держав. Пане Степане, ваше ставлення, ось президент, я так розумію, так на випередження грає, аби, ну, завтра опозиція вітатиме афганців, сьогодні привітав президент. Доброго вечора, Україно. Перш за все, як комендант Майдану профспілок, сьогодні в мене 85 днів, як я перебуваю разом із нашими громадянами, громадянами України, різних національностей, а їх є там більше 50 у нас на Майдані. Хочу подякувати за ту терпеливість, за
ту самоорганізованість, за ту відповідальність, яку ми відчуваємо кожен день, перебуваючи пліч-опліч. Разом з тим я особливу подяку даю киянам за те, що вони допомагають нам показати те, що це столиця, це великий майдан солідарності, єдності, абсолютно не федералізму, що Україна була і є, залишиться вірною ідеям і цінностей Бог і Україна. Разом з тим хочу сказати, що 25 років після того, як вивели війська з Афганістану, ця історія показала дуже велику оцінку тих українських синів і доньок, які були там. Я сьогодні би подякував матерям за їхню мужність, які не дочекалися своїх синів, своїх доньок. І сьогодні моляться за їхні душі, і сьогодні разом з нами переживають на Майдані. Ці афганці, які з нами є, вони нас вчать, вони нам підказують, вони єдині, вони мужні, вони непереможні. І завтра саме хода, збір 9 годині, а 9.30 разом з Майдану. Це не тільки повага і шана до них, це повага до тих, кого немає з нами сьогодні. І вдячність тим, за кого ми завжди будемо пам'ятати, і ще новітня історія буде вивчати даний аспект. Хочу сказати, що саме опозиція, на відміну від того, що хочуть показати, була і є, залишається єдиною, що саме опозиція сьогодні підкреслює єдність в діях, показує плюралізм і демократичні обговорення на рівні професійних груп. Ми саме говоримо сьогодні, що амністія не є виконана. Ми говоримо те, що зміна запобіжного засобу, який сьогодні є з одного арешту на другий, і вимагаємо, що вона повинна бути виконана в повному обсязі. Разом з тим, збір інформації і архівування даних про тих людей, які сьогодні з правдами і неправдами є під кримінальним провадженням, не повинні проводитися. Ми також вимагаємо до повернення Конституції 2004 року як основного кроку, який можна зробити у вівторок, як те, що дозволить збалансувати владу, як те, що дозволить створити комісію про написання нової Конституції, як те, що дозволить на сьогоднішній день восени провести дочасні вибори президента і парламенту разом. Коли ми сьогодні говоримо про кризу, я хочу сказати, що люди оцінили абсолютно дефолт моралі нашої влади тим фактом, що пролилась кров, і велика ціна цієї крові сьогодні говорить про ту відповідальність і єдність, і вимоги, які поставив Майдан, і будуть вони всі виконані. Тому що хоче сьогодні Майдан, хоче сьогодні народ, і хочуть ті люди, більше 15 мільйонів, які побували на Майдані не тільки в Києві, а на всіх майданах України. Разом з тим хочу сказати те, що ми маємо дефолт і політичний. Влада не хоче домовлятися, вона на сьогоднішній день відтягує час. Я хочу сказати те, що будучи кожен день в 10-15 палатках, спілкуючись з людьми, з молоддю, старшими людьми, людьми, які бачили вже війну і відчували дим оцього поруху і бачили смерті на очах. Вони говорять, що система контролю, єдності повинна бути негайно зроблена. Тому що час і загострення на Майдані саме от супротиву і неконтрольованості може властивий бути, тому що влада обманює нас, влада обманює Майдан. Разом з тим хочу сказати те, що є і дефолт економічний. Дефолт економічний абсолютно не пов'язаний з Майданом. Я сьогодні, маючи буквально ту хвилинку, думаю, в розмовах будемо більше говорити, що сьогодні всі міжнародні фінансові агентства, крім пониження рейтингу передефолтного стану в нашій державі, дали ще великим комерційним банкам дефолт. Я хочу порадити українцям, які 300 мільярдів довірили в українські банки як найкращого інвестора, сьогодні повинні знати правду, що відбувається в банківській системі. Вони повинні знати те, що половину спостережної ради або надзірної ради Національного банку є абсолютно за межами закону, тому що термін дії закінчився. 10% з підняттям курсу долара ми знову обманули і забрали капітал людей, які довірили банкам українську гривню. Тому що на протязі останніх 3 років була відсутня програма розвитку держави, була відсутня стратегія.
обман вівся, імпорт і експорт, знищення малого і приватного підприємництва, малого і середнього бізнесу, підприємництва в тому числі, що саме податковий кодекс знищив все те, що можна знищити. Я би хотів сказати, що, ви знаєте, дорогі мої українці, громадяни України, те, що вони хотіли зробити з нами, вони зробили. Вони вже взяли 10% нашого запрацьованого капіталу, напрацьованого капіталу. Сьогодні ми не повинні розривати депозити, бігти, робити паніку. Це погіршить ситуацію тих людей, які сьогодні довірили кошти українським банкам. Я наостанок хочу сьогодні також привітати Всеукраїнське об'єднання «Свобода». 10 років, як вони є назва «Свобода», і Олега Ярославовича Тягнибока з тим, що він 10 років є лідер. І подякувати також нашим побратимам, як і «Свободи» і «Удару», що та єдність, єдність з громадськими організаціями, єдність громадського майдану – це те, що не може бути переможене. Тому що коли ми єдині, ми сильні. Дякую, пане Степане. Сергій Руденко, що кажуть наші телеглядачі і дописувачі Фейсбук з приводу сьогоднішньої теми? Ми її оголосили як політичне протистояння, необхідні змін в Конституцію, геополітичний вплив Російської Федерації та ЄС на політичну ситуацію в Україні, подальші кроки вирішення політичного протистояння. Ну, власне, ми проводимо зараз опитування на наших сторінках Фейсбук і ВКонтакті. Ми поставили запитання, яким має бути новий уряд України, тому що так чи інакше це питання номер два після питання вирішення політичної кризи. Запропонували нашим глядачам, нашим читачам наступні варіанти відповідей. Яким має бути новий уряд? Перше – опозиційним, друге – коаліційним, третє – технічним, четвертий – сформований з представників партії регіонів. На сьогодні, на цю хвилину вже у нас 82 коментарі в Фейсбуці. Люди пишуть різне, але в основному всі сходяться на тому, що всі члени нинішнього уряду, а вірніше, вони є виконувачами обов'язків міністрів і виконуючи обов'язки прем'єр-міністра, мають бути відсторонені. Також їм має бути, от пише Стас Редько, також їм має бути винесена заборона покидати територію України до закінчення аудиту їх діяльності на вищих постах держави. Ну, очевидно, йдеться про те, що після питання про амністію учасникам акцій протестів, очевидно, постане питання взагалі, чи зможемо ми жити якось при Януковичі так, як це було раніше. Чи взагалі модель співіснування з президентом Януковичем, з урядом має бути змінена? І хто, власне, має увійти в цей уряд? Дякую. Я для того, щоб позбавити дискусію, хотів наших гостей залучити. Як би ви відповіли на це запитання, яким має бути майбутній український уряд, якщо коротко і короткий коментар? Опозиційний, як в нас там відповіді, регіональний, коаліційний або технократичний? Технічний. Пане Руслава, хотів вашу думку почути. Найкращий варіант – опозиційний, більш реальний, технічний. Пане Юсуповінський. Я взагалі вважаю, що вести про опозиційний уряд сьогодні недоречно, оскільки немає більшості в Верховній Раді цього уряду. А уряд, який не має підтримки Верховної Ради, в тій ситуації, що треба проводити серйозні реформи, глибинні реформи по всіх напрямках життя країни, ну, це уряд, який буде через 3 місяці посмішищем. Тому ми сьогодні можемо вести тільки мову про уряд національної довіри, от сформований в такому позмішаному принципу, і бажано, щоб цей уряд війшли люди, які з першого дня будуть міністрами. З першого дня. Не через півроку, не через 3 місяці. Люди не збоку, а які вже розуміють, що робити на кожній конкретній посаді. Тоді тільки можна надіятися на якийсь результат швидкий. Призначення будь-якого регіонала на посаду прем'єр-міністра і формування партії регіонів уряду – це означає подальшення поглиблення кризи, ескалація конфлікту. Це перше. Будь-яке формування нового уряду числа членів опозиції чи уряду народної довіри, можливо, лише після змін до Конституції України, опозиція і «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина», наскільки я знаю, готова взяти відповідальність на себе, сформувати відповідний уряд і нести відповідальність за стан справ України. Є команда професіоналів, знаємо, що робити, і будуть успішні дії. Дякую, Тарас Тиськів. Я думаю, найкращим виходом з ситуації, яка зараз склалася, було б, надзвичайно, формування, на мою думку, технічного або перехідного уряду, який би існував до дати проведення дочасних президентських виборів. Правда, цьому технічному уряду варто було б заручитися підтримкою опозиційних фракцій і частини депутатів партії регіонів, оскільки його існування без прийняття законів буде попросту паралізоване. Дякую, Андрій Мухин.
Очевидно, підтримую Ігоря Жданова, що без повернення до Конституції 2004 року, без, власне, перерозподілу балансу влади, не можна говорити про те, щоб формувався чи опозиційний, чи навіть технічний уряд. Очевидно, сьогодні влада намагатиметься протиснути когось з регіоналів, але це тільки поглибить ту кризу, яка є, і буде сприяти новій ескалації ситуації. Ну, хочу сказати, що сьогодні Рада Майдану заявила про те, що частково звільнить вулицю Грушевського, і так само правий сектор заявив про це, але вимагають вони припинити репресії, закрити кримінальні справи проти всіх заручників. Про це поговоримо після реклами, вона буде нетривалою, залишайтеся на ТВ, через 3 хвилини повернемось. На ТВ продовжуємо нашу програму. Сьогодні про головне підсумки. П'ятничний випуск ми від сьогодні робимо розширеним. Він триватиме 2,5 години і говоритимемо не лише з нашими гостями-політиками, але й залучатимемо наших колег-журналістів до обговорення. Пане Степане, дуже просте запитання. Багато хто на цьому тижні писав і говорив про те, що Андрій Клюєв, колишній секретар РНБО, нині голова секретаріату адміністрації президента, начебто їздив в Качанівську колонію, начебто мав зустріч з Юлією Тимошенко, або принаймні телефоном з нею спілкувався і обговорював начебто можливість спільного виходу з кризи. Регіонали заперечують цей факт. В БЮТі також батьківщині заперечують факт такої зустрічі. Але видання «Українська правда», яке важко запідозрити в про регіональні спрямованості свої, так, редакційні політиці, пише, що така зустріч все ж таки відбулася. Ви можете пояснити, чи була зустріч, чи ні? І про які домовленості йшлося або могло йтися під час цієї зустрічі? Ви знаєте, я думаю, що це безвихід регіоналів і бажання зустрітися з Юлією Володимирівною Тимошенко. Їм би потрібна була така зустріч, вони розуміють, що Юлія Володимирівна, яка є лідером партії, яка чітко живе в політичному житті, людина, яка також обговорювала із Арсенієм Яценюком, з Олександром Турчиновим щодо уряду і по позиціях. Я знаю, що такої зустрічі не було. Якщо б ви навіть хотіли, абсолютно вона б не проводила такої зустрічі після тих діянь і кровопролиття, яке є у нас. Валерій Калниш, будь ласка. У меня вопрос абсолютно бытовой и тактический. Если допустить, что до 17 числа власть выполнит все условия вот этого закона об амнистии, как технически будет идти освобождение улицы Грушевского? Что будет с самой улицей? То есть есть ли у вас план отступления, где будет находиться баррикада, где будет граница, за которую вы не перейдете? Вот просто технически, просто как понимать, как вы это реализуете на деле? Вы знаете, характерна риса громадського майдану, громадян, які на Майдані, це обговорення тої чи іншої проблеми, і не тільки щодо виконання, а реального виконання. У нас є чіткий план. Цей план ми почали втілювати вже в деякій мірі і сьогодні. Ви це побачили і на вулиці Інститутській, що таку велику барикаду розібрати. Тобто ми повинні виконати умови закону, тому що ми розуміємо, закон не може вступити в дію силу, коли одна міра засобу запобіжного для наших людей є домашній арешт. Друга позиція, яка є, це зі сторони опозиції або Ради Майдану. Ми будемо виконувати все, що передбачено законом. І я думаю, в понеділок саме це, і в неділю побачать, що ми вміємо тримати слово, ми вміємо тримати удар, і ми зробимо все, щоб закон був відповідно дієвий і продовжився далі. Я не про закон, я не про саму ідеологію, я про технічне... Технічна сторона по вулиці Грушевського щодо проїзду буде забезпечена. Пане Степане, вибачте, а 19 січня, коли міліція перегородила громадську ходу вулицею Грушевського автобусами, і ці автобуси загорілись, як ми знаємо, не самі, так, а тому, що їх підпалили маніфестанти. Давайте не обговорювати, чи повинні були, чи не повинні були маніфестанти це робити, чи мали вони це право робити, чи ні. А скажіть, це був план? Це ви не говорите, що все є результатом певного плану опозиційних сил. Це був план? По-перше, це не ми робили, а серед тої сторони в нас були провокатори, які абсолютно спровокували оце непередбачене, що відбулося. А потім, коли вже було спровоковано це решту, відповідно вже почалася ота вся ситуація, про яку ви говорите. Тобто ті хлопці, пане Степане, котрі потім протягом 2 діб
билися з міліцією, міліція в них стріляла, а вони кидали в міліцію коктейлями Молотова. Ну, там діставалося всім, ми знаємо. Це були провокатори, ті, хто боровся? Я цього не сказав. Початок провокації і сторони оцього, що сталося потім, якраз це були не люди, які належні до Майдану. Це були всередині цієї сторони нашої люди, які спровокували саме це, а потім вже почалася неконтрольована опозиція. Можна я поставлю своє запитання, пане Степане? Мова йде про те, наскільки зараз опозиція контролює радикальне крило Майдану. Ви знаєте, абсолютно йде добра співпраця. Абсолютно на сьогоднішній день і вчора я особисто, як комендант, який відповідає за забезпечення, зустрічаюся. З ними, я знаю, абсолютно в доброму контакті є Андрій Парубій і, відповідно, багато людей з Ради Майдану. Це питання є сумісне і це питання дискусується, незалежно, що властива риса, а радикалізму цього крила є властива, але з ними розмовляти абсолютно можна. Я їх і розумію, що в них загострене відчуття, тому що там пролилася кров, там загинули їхні друзі, там загинули і наші громадяни. Олег Базар, ЛБЮА, будь ласка. Пане Степан, після прийняття цього закону Мірошниченка, опозиція в один голос говорила, що це не є основа для компромісу, що цей закон неправильний, що прийнятий він без погодження з опозицією, всупереч опозиції, що змусило опозицію змінити свою позицію і почати його виконувати. Ви знаєте, відповідальний за цінність життя кожної людини. Вже досить крові пролитої сьогодні в Україні і не може бути допущена, тим більше з нашої сторони, немудрість, яка спровокує дальше протистояння. Дякую. Олексій Висоцький. Так, мене турбує тільки одне. Тобто, якщо влада вже використала заручників як спосіб врегулювання якоїсь ситуації, ну хто, розумієте, ну ми ж всі розуміємо, що це за, ну ми бачимо, да? Тобто люди, які займалися не тільки насиллям з боку міліції, а насиллям бандитського характеру, ці тітушки, викрадення, ми розуміємо, що ці люди, ну вони не вміють тримати, чесне слово, домовленості. І як можна проконтролювати, що потім, ну, цих людей випустять, і я не думаю, що швидко, що швидко там декриміналізують ці справи, що буде заважати їм ще 200 заручників взяти і кажуть, ну давайте ще там дивіться, щось, розумієте? Дякую. Тобто якась тактика, баланс наступу та компромісу, він повинен бути. Дивіться, перше, голосування в Верховній Раді за цей закон Мірошниченка, це не було голосування проти опозиції, це був виклик українському народу. Теза друга, що відповідно, коли проходили вже бойові дії, тому що є загинуло 5 людей, пролита кров, ми розуміємо, що в любій війні в деякій мірі треба свої амбіції заради життя інших людей, демократичних засад, формування спокою і цілісності України можна деколи зробити чуть хід назад, переконатися, добитися того, що вимагає Рада Майдану і Майдан в цілому. Це тактичний хід. У цьому аспекті, що це люди, вони живі, в них сім'ї, тобто нікому не хочете сидіти в тюрмі та нести відповідальність. Москву здав, а виграв битву. Ну ти що не розумієш? Ігор, ні. Ігор, ну можна взяти звично все назад. Я хочу дізнатися просто, чи є якийсь, може там не висвітлювати цей план, але чи є конкретний план на якийсь можна там... Можна я доповню? Якщо влада кидає. Зараз пан Степан коротко, потім реклама, потім продовжуємо. Перше, є план. Починаючи з сьогоднішнього дня, Олександр Турчинов провів засідання штабу, де були присутні всі коменданти, представники всіх позицій, які є на Майдані, і чітко він реалізовується. Контроль за тим планом проводить він особисто, Андрій Парубій, і кожен комендант отримав завдання, яких є в всіх будинках. Друзі, пане Степане, дякую. Будь ласка, займіть своє місце. Запрошую зразу до слова Андрія Мохника. 30 так, 30 секунд, будь ласка, у вас є щось, знаєте, що хочете сьогодні вам до мене, сьогодні до мене підійшла людина в погонах і показала мені ті патрони, які використовував Беркут, коли стріляли і загинули наші люди. Саме від цього патрону, яким не можна стріляти, стріляти можна по транспорту, були вбиті люди. Я хочу от показати. Це той патрон, набій з латунною кулею зі сталевим наконечником, який призначений начебто для пробиття двигуна автомобіля, який треба зупинити органам прокуратури МВС. Ну, і цього Майдану, оця казка ж, вже закони скасовані, щоб ви захищали свободу слова. Дякую. Я обов'язково її ось так от надіну після програми.
і будемо захищати свободу слова. Друзі, Андрій Мохник, будь ласка, до слова. І ще одне відео хочу вам продемонструвати. Відео сьогодні перший заступник голови фракції партії регіонів у парламенті Михайло Васильович Чечетов потрапив в такий своєрідний полон. Кілька сотень самооборони Майдану рушали вулицею Інститутською від Майдану до Генеральної прокуратури. І там намагалися вплинути на рішення прокурорів, аби ті закрили всі кримінальні провадження проти активістів і Майдану, і вулиці Грушевського. І там все час знаходився Михайло Васильович Чечетов. Він давав, я так розумію, інтерв'ю Володимиру Горковенку, нашому колезі, який екс-журналіст СІТВ, зараз працює на ТРК «Україна». Ну і там вже і сам Володя Горковенко, і сотники самооборони вже намагалися захистити Михайла Васильовича Чечетова від протестувальників. Давайте подивимося, як це виглядало. Ганьба! Ганьба! Куди тікаєш? Куди тікаєш? Ганьба! Куди тікаєш? Всіх не пересадиш, не бійся! Всіх не пересадиш! Та що він не любить, по дорозі асфальтовані. Тебе асфальт не облече. Так, співочі Ну, слава Богу, що Михайло Васильович Чечетов не постраждав. Дуже запрошуємо його в цю студію, аби він тут комфортно і в тиші, і в спокої розповів своїм виборцям і людям з Майдану про позицію партії регіонів, аби потім таких неприємних інцидентів не ставалося. Знаємо, що Михайло Васильович дуже врівноважена, інтелігентна, культурна людина, і завжди з задоволенням його бачимо на нашій програмі. Тепер, Андрій Мохник, вам слово, будь ласка. Ну, я би не казав, що він не постраждав. По-моєму, його заціпило. І він такий весь говіркий, щось не проявляв свої можливості поговорити і щось комусь розказати. Що, наприклад, люди не праві чи ще щось. Страшно. Хочу сказати, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це навіть не політичний процес. Це історичний процес. Це, власне, прощання з совєтською, з московською большевицькою окупацією. Основа тої системи, яка була побудована комуністами, Сталіном, це страх. На сьогодні ми бачимо, що люди перестають боятися влади. Причому це не окремі особистості, бо в історії України було багато людей, які не боялися влади, людини в погонах. Але, по суті, все суспільство звільняється від того страху. Від страху перед людиною в погонах. Я думаю, що за ці 85 днів, що ми перебуваємо на Майдані, всі пересвідчилися, наскільки є ото нерозуміння, наприклад, в очах міліціонерів, що він в погонах, а його не бояться, до нього виставляють претензії, до нього виставляють вимоги. Більше того, якщо він в якийсь той чи інший спосіб проявляє неповагу до суспільства, порушує закон, його можуть взяти за погони, за барки і, власне, поставити на місце. Можу сказати, що це, по суті, революція, і це революція, яка відбувається в свідомості людей. Революція, яка за майже цих 3 місяці серйозно змінила Україну. Ми можемо згадати осінь 2013 року і наші відчуття тоді, і та ситуація, яка є сьогодні, Україна дуже кардинально змінилося. І ці зміни, вони відбулися в максимально короткий строк. Це не біблійних 40 років. Звісно, 3 місяці – це довго, але порівняно з тими класичними 40-роками біблійними – це дуже короткий період часу. Можна говорити про те, що така зміна була можлива в силу того, що, по суті, нове покоління українців вступило в громадсько-політичне життя. Покоління ровесників незалежності. Людей, які не знали, що таке Совєтський Союз, на яких там не дивився курчавий Ленін на уроках в школі, які не знали, що таке КГБ, яких не виховували там в піонерах, в комсомолі.
і так далі. І ці люди сьогодні змінили той баланс сил в українській державі. Тобто те покоління совкове, так зване покоління, яке все-таки тримається за ту совєтську парадигму, воно сьогодні, його поле дуже скорочується. А влада стоїть, по суті, на позиціях реваншу сталінізму. І от, маючи владу, яка хоче от такого реваншу, ми маємо суспільство, яке проти цього реваншу активно виступає, причому перейшло, в принципі, всі межі в цьому плані, тобто навіть межу страху смерті. Ну, бачите, коли влада має такі аргументи, ось латунні кулі із сталевим наконечником, між іншим, мене не прилучуть до відповідальності за зберігання протизаконних боєприпасів. Я так, щоб мене прилучити, бо я добре, пане Степане, ви маєте недоторканність. І що друзі, ми про це... Єгоре, і що ці аргументи подіяли, що після того, як почали стріляти, люди розійшлися? Та не розійшлися. І це, я думаю, в великій мірі владу примусило до перемовин. Більше того, хочу сказати, те, що повстали люди на місцях, в обласних центрах, це теж дуже стурбувало, бо насправді хотіли представити, що це нібито там три галицьких області, як це традиційно є, ну, можливо, Київ ворохобний і все. Але коли це перейшло Збруч, коли це перейшло Дніпро, коли це почалося коїтися, по суті, в тих регіонах, які вважалися вотчинами Партії регіонів, це їх дуже серйозно стурбувало. Дякую, пане Андрію. Ми зараз зробимо маленьку перерву, буквально на 3 хвилини, рекламна пауза, залишайтеся на ТВ, далі буде ще цікавіше, будь ласка. У прямому ефірі продовжуємо сьогодні про головне підсумок тиждень. Перед мікрофоном Андрій Мохник, заступник голови фракції ВО «Свобода». Але зараз хочу надати, перед тим, як перейти до запитань від журналістів і від колег-політиків, хочу надати слово Сергію Руденку, що кажуть у інтернет-спільнотах щодо порушених тем і щодо наших сьогоднішніх виступів. Дивіться, приходять нам смски, реакція на ефір на сьогоднішній, і люди пишуть таке. У Януковича и его ПР каждое десятое слово – правда, а все остальное – вранье. Неужели в стране только людей, столько людей верят, что воруют, чтобы потом отдавать? Олег Донецк. Тлумачите олігархам, що вони вплинули на олігархів, на регіоналів, бо їм від того буде лише гірше. Голодний народ – злий народ. Чому лідери опозиції такі повільні та так повільно мислять? От, пане Кубів, до вас звертання. Пане Кубів, хватит називати смілих людей провокаторами, вія куля в лоб здає Майдан. Должно быть народовластие, регионы и оппозицию казнить. Остальные сами сбегут. А вообще запретить партию регионов можно хотя бы на время выхода из кризиса, знак питания. Они же как вампиры, не могут напиться нашей крови. А уряд только оппозиционный. Ну, это щодо нашего опитывания. А щодо того, что сказал пан Андрей, я хотел бы дуже короткое запитание поставить вам. Скажите, будь ласка, вы згадали про адмінбудівлі, які зараз зайняті в регіонах. Тобто, відповідно до закону про амністію, ці адмінбудівлі також мають бути звільнені. І лише тоді генеральний прокурор Віктор Пшонка припис напише, що все нормально, можна амністувати всіх учасників масових акцій протесту. Чи контролюєте ви зараз те, що відбувається у регіонах і тих людей? Тобто, чи не вийде так, що ви звільните частину Грушевського, частину центру Києва, КМДА, а у регіонах якийсь із обласних державних адміністрацій буде перебувати під контролем мітингувальників? Пане Андрію, у мене доповнення. Взагалі, які зараз на поточний момент, на сьогоднішній день, станом ось на 20.40, які державні адміністрації в яких регіонах перебувають під контролем протестувальників? На сьогодні під контролем протестувальникам перебувають 3 галицьких обласних ради. Ради чи адміністрації? Рада є власницею цих приміщень, будівель, яка здає в оренду обласним державним адміністраціям. Тому, коли говорять, що це обласні державні адміністрації і так далі, насправді трошки... Ну, Олег Сало у Львові, він ходить на роботу от, в обласну адміністрацію чи ні? Олег Сало написав заяву про складання повноважень, на роботу не ходить. Я думаю, що скоро його замінять на іншого представника в Львівській області. Ну, але він пізніше сказав, що ця заява, він її відкликає, що він вірний підлеглий президента і залишається на своїй посаді. Ну, він може багато чого говорити, але він вже показав, що насправді він не є опорою режиму, він боягуз, і через свій страх він, по суті, зрікся того, хто його призначив. Тобто його кабінет в Львівській обласній адміністрації зараз порожній? Він не ходить на роботу. Зрозуміло.
Отже, Полтавська обласна рада і Київська міська рада. Будь ласка, який будете звільняти ці приміщення? В той спосіб, тобто... що ми контролюємо ситуацію, і відповідно до тих рішень, які ухвалить Рада ВО Майдану, відповідно до тих рішень, які є в штабі національного спротиву, буде відбуватися процес. Зараз стоїть питання, і про це є відповідні заяви, щодо розблокування вулиці Грушевського. Процес розпочався, рухаємося, у нас до понеділка є час. Дякую, Олександр Міхельсон. Я перепрошую, у мене дуже, дуже просте і примітивне запитання. Назвіть мені людину чи людей, одну людину, трьох, п'ять, десять осіб, котрі можуть вийти, не будемо говорити зараз про регіони, котрі можуть вийти в Києві на сцену Майдану і сказати, значить так, хлопці, є такі-то і такі-то домовленості, ми всі йдемо з Майдану. Назвіть мені хоч одну людину, котру Майдан послухається. Хоч одну єдину людину. Що значить йдемо з Майдану? Хто йде з Майдану, пане Олександре? Чи яке, я не зрозумів питання. Ніхто з Майдану влада, не йде. Добре, вибачте, пане Андрію. Перепрошую. Влада ставить певні умови торгу. Пане Олександре. І якщо вона висуватиме різні умови, я не знаю, навіть аж до відставки президента, хоча це неможливо пане повірити. Пане Олександре, читайте. Але кого послухає Майдан? Читайте. Ви мені скажіть, Майдан слухає когось із політичних лідерів? Слухає. Читайте, будь ласка, закон, і ви побачите, що в законі є питання щодо адмінбудівель і питання щодо вулиці Грушевського. Ну, щодо питання Майдану, нібито поки не стоїть, Олександр. Жодних інших вулиць, Інститутська, Хрещатик, Городецько. Майдан не читає закон, пане Андрію. Майдан хоче розв'язання питань, які поставлені Майданом. Які мають бути звільнені. Ще раз, прокурор Києва це заявив, потім Генеральна прокуратура це спростувала, потім Київська прокуратура сказала, що прокурора неправильно витлумачили. Напевно, що прокурор нарешті прочитав той закон. І все. Сергій Висоцький. Ніхто з Майдану не йде. І ніхто такої вказівки Майдану дати не може. Більше того, Майдан залишається, більше того, Рада ВО Майдану ухвалила певні рішення щодо переходу. А може бути умови, коли Майдан піде? Прошу? Безперечно. Тоді, коли будуть виконані вимоги Майдану. Які? Вони тут були перераховані. Перезавантаження влади, вибори президента і парламенту. Дострокові. Ну, звісно, що дострокові. Друге питання. Це питання звільнення від відповідальності тих людей, які брали участь в масових протестах. Третє питання – це покарання, притягнення до відповідальності тих, хто віддавав злочинні накази і виконував ці злочинні накази по розгону, тероризуванню, вбивстві учасників акції протесту. Щодо Ради Майдану, сьогодні Рада ВО Майдан прийняла рішення, що вона вважає за можливе виконати зі свого боку вимоги закону про амністію після звільнення всіх затриманих активістів. Про це йдеться в заяві Ради ВО Майдан. Враховуючи виконання, цитата, владою вимог Майдану щодо звільнення заручників, Рада ВО Майдан вважає за можливе виконати вимоги закону про усунення негативних наслідків і недопущення переслідувань і покарання осіб у зв'язку з подіями, які мали місце під час проведення мирних зборів, що дозволить уникнути силового сценарію подій. Якщо влада знову розгорне репресії проти активістів і мітингувальників, піде на зрив процесу мирного розв'язання кризи, то наші дії будуть значно масштабніші, ніж просте повернення до вихідної позиції. Сергій Висоцький, будь ласка. Так, більше що... того, я хочу сказати, для того, щоб звільнити, наприклад, облдержадміністрацію, треба там кілька годин. Для того, щоб її зайняти, треба менше години час. Знаєте, що мене непокоїть трошки? Те, що ми зараз цей закон про амністію, насправді ми всі читали юридичні висновки, і ми знаємо, що це закон про заручників, так? Ми цю дискусію його легітимізуємо, там, виконувати його, не виконувати. Я розумію, що це практичне життя, але, ну, як мені здається, треба зараз обговорювати якийсь план дій Майдану на випадок того, що, ну, влада якісь фінтушами зробить. Ми всі розуміємо, що там є зараз намагання Арбузова призначити прем'єром. І це все виглядає як якісь такі тактичні кроки по відтермінуванню агресії Майдану, щоб там
порішати сорі, якісь там за спинами людей і за спинами народу, якісь там свої, розумієте. Тому і ще в опозиції, в лідерів там був план. Він був оголошений, цей план. І, на жаль, ми бачимо, що не було інвентаризації якогось, що виконано, що не виконано з цього плану. І, припустимо, ось була теза про київські вибори. Так? Ну, їх немає. Більш на того, до речі, «Свобода» дала провести засідання Київради. Це було дуже... Я перепрошую, що не «Свобода» дала провести засідання Київради. Ну, коли було намагання... Намагання не провести його. Десь місяць на місяць. Раніше ви ламували двері і перешкоджали засіданню, проведення засідання. А зараз «Свобода» не єдина політична сила, яка, наприклад, в усіх без винятку випадках перешкоджала. Давайте нагадаємо вам Солом'янську адміністрацію. Навіщо ви це кажете? Ні, тому розумієте, не треба пересмикувати. Що, Андрій, значить, я не пересмикую, але хочеться, розумієте, 2,5 місяці люди стоять там. І їм вже хочеться послухати якийсь конкретику, якийсь план дій для них. Розумієте? Безперечно, а найбільш нетерплячі сидять в інтернеті. І найбільш безвідповідальні, і кажуть, неможливо робити, неможливо виконувати умови. Ви ж казали, закон про заручників, а я вам скажу, 2000 кримінальних проваджень, 2000 активних людей сьогодні є під криміналом. З них, наприклад, понад 400 свободівців. Це те, що ми знаємо. Ви скажіть, будь ласка, ми маємо заради будівлі та жертвувати цими людьми? Ви скажіть, будь ласка, це нормально? Ми не діємо жуковськими методами, розумієте, коли ми м'ясом, трупами Андрій, прокладаємо собі шлях. Я кажу про те, що до... розумієте, опозиції потрібно Слухайте, опозиції потрібно більш чітко заручники розповідати це про план зі сцени Майдану. Заручники. Не гасла, а план, конкретика. Розумієте? А перемоги, пане Олександре, поки що немає. Ми що, заявляли про перемогу? Ще раз говорю, я, по-моєму, навіть в тупному слові сказав про те, що та, це довго, 85 днів. Ну, вибачте, такі процеси, такі трансформації, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві на рівні свідомості, вони відбуваються в багатьох країнах десятиліттями. Ми пройшли цей шлях впродовж там 3 місяців часу. І я вам більше скажу, якщо раптом уявити, що от ми просинаємося і ніякого Майдану немає, то отих, оті мільйони людей, отих 15 мільйонів, які пройшли через Київський Майдан, через Майдани в усіх обласних центрах, вони не щезли. Люди не щезли. І вони будуть міняти країну. Тому що вони, ще раз кажу, позбулися страху, позбулися ілюзій. Ілюзій щодо того, що влада може їм вирішити. Вони розуміють, що треба брати відповідальність на себе. Треба самоорганізовуватися, треба захищатися, треба шукати можливості карати тих, хто виконує злочинні накази. Я підтримую Сергія, тому що, от, наприклад, 27 грудня, я вже казав просто, 27 грудня депутати від «Свободи» прийшли на чолі з Ігорем Мірошниченком, виламали двері, 10 хвилин тривало засідання Київради, зірвали засідання, Герега закрила засідання. 4 лютого засідання відбулося. Начебто його дозволили ухвалити, бюджет ухвалили Києва, в обмін на те, що начебто Герега погодилася і влада, більшість погодилася на те, що в Києві відновлять районні ради. Це достатня ціна за того, щоб... Що змінилося між 27 грудня і 4 лютим? Ну, пане Ігор, ну це ж пересмикування. Абсолютно не так. Більше того скажу, що насправді вони ухвалюють свої рішення в незалежності від того, чи є присутні противники і так далі. Більше того, ця влада ухвалила одне рішення по бюджету, мотивуючи це тим, нагнавши туди бабушок, та мотивуючи це тим, що пенсії не будуть платити, що не будуть платити заробітні плати і так далі. Знаючи ці всі моменти, ви розумієте, не було сенсу. Вони мали на меті ухвалювати набагато більше інших різних рішень. І їм є отак от потрібно. Тому що 2,5 місяці вони не можуть цього робити. Щодо бюджету, це перерозподіл тих коштів, які їм вже донесли власне державним бюджетом. Гаразд, Йосифінський. Андрій, можна? Я хотів дуже коротко, щоб відповіли на наступне. Я розумію. Скажіть, будь ласка, ви зривали засідання Київради? Ні, слухайте, Андрій. От ви зараз Сергій, напевно, Андрій, 10 секунд. Я розумію. Ви ставите мене. Чому «Свобода» не зробила? Я ставлю претензії, що ви ці речі не пояснюєте. От ви зараз пояснили, що повинні були бути якісь інші рішення. Ви зараз пояснили це через 2 тижні. Дякую, друзі. Давайте дотримуватися регламенту. Йосип Фінський, будь ласка. Я, як один із тих людей, який займався такими речами 10 років назад, хочу сказати, що
ніхто план революції не оприлюднює. Бо як той, хто оприлюднює план революції, то той вже програв. Тому на ваші питання відповіді ніхто не дасть. Розумієте, скільки ви не просили, бо якщо б він дав відповідь ваше питання, то його треба було викрити свободи і забрати з Майдану. Треба це розуміти. Ми прекрасно це розуміємо. І ті люди, які, я надіюсь, які цим займаються, я бачу, Тарас сидить, він знає про це, і багато інших людей, це розуміють прекрасно. От. Але є певні речі, які є класикою революції. Класика революції полягає в тому, що революція, яка наступає, вона може досягнути результату. Революція, яка обороняється, завжди терпить поразку. От те, що ви тільки що розказали, це означає, що революція почала оборонятися. Чи розумієте ви наслідки того, що ви перейдете до оборони? Я вам кажу зразу, якщо ви перейдете до оборони, ви вже програли. Тому що все те, що сьогодні відбувається в Україні, повірте мені, моєму досвіду політичному, це всього-навсього продовження розводняка. От перший етап був розводняк – це вступ в Євросоюз. Тепер другий етап – розводняк – це переговори і надія на те, що сьогодні щось вже рішилося. Нічого не вирішилося. Я хіба сказав, Тому, ви дасте відповідь на моє питання, я ж хочу вам задати питання. Скажіть, будь ласка, в рамках того, що можна сказати, чи розумієте ви, як керівництво Майдану, що тільки наступ може дати результат? Тому що ми говоримо сьогодні не про якийсь там результат, ну, локальний, да? Не якесь там досягнення, щоб поставити барикаду на Банковій, там, чи навіть прийняти рішення про на амністію, так званий, і так далі. Мова йде сьогодні про те, що ми маємо розвити політичну, економічну, соціальну і моральну систему в державі. Це колосальне завдання, яке за 22 роки незалежності в Україні ніхто до нього не підійшов, тому ми так сьогодні живемо. Є шанс, щоб Майдан дав поштовх в цьому, так? Якщо він виграє. Якщо він програє, то ми розуміємо, що наступає зворотна реакція, ми йдемо в етап контрреволюції. Дякую. Про контрреволюцію поговоримо обов'язково після реклами і дам можливість відповісти. Будь ласка, реклама, залишайтеся на ТВ. Продовжуємо сьогодні про головне підсумки тиждень. Говоримо про поточну ситуацію і на Майдані, і на вулиці Грушевського, і про перспективи українського майбутнього і нинішнього українського урядів, і про Юлію Тимошенко, яка начебто зустрічалася, але насправді ніби не зустрічалася з Андрієм Клюєм. І останнє запитання від Йосипа Вінського перед рекламою до представника «Волос Свобода» Андрія Мохника. Чи розуміють представники Майдану і представники протестувальників те, що вони зараз втрачають ініціативу, а будь-яка революція, ну це я так перекладаю на свій хлопський розум, що будь-яка революція, яка втрачає ініціативу, вона приречена на поразку? Почнемо з того, хто сказав, що революція втрачає ініціативу. Насправді, якщо говорити про те, коли режим почав серйозно задумуватися над тим, що треба про щось говорити, тобто перевести це в стан діалогу, це коли реально почали захоплювати обласні державні адміністрації. Бо при всій повазі до тих хлопців, які кидали коктейлі Молотова на Грушевську, вони до Януковича не долітали. І до Лукаш не долітали, і до Портнова. Вони долітали до бійців ВВ, які, по суті, є гарматним м'ясом, яким режим прикриває навіть не себе, а тих, хто захищає режим, як ті вірні пси, тобто Беркут. Але коли захиталася влада в обласних державних адміністраціях, оці підпори режиму, коли в шию виганяли голів обласних державних адміністрацій, коли громада штурмом брала ці приміщення, це серйозно стурбувало владу. І якщо говорити про продовження, сьогодні ми плануємо цю всю ситуацію перенести на районний рівень, тому що там теж є ті підпори режиму. Насправді ніхто нічого, ми перегруповуємо сили. І дуже важливо, ще раз підкреслю, оті 2000 людей, які знаходяться під криміналом, які сьогодні під загрозою, що їх знов запроторять до СІЗО, це переважна більшість людей активних, які безпосередньо на Майдані були чи там не з перших днів, це золотий фонд Майдану. Ми не можемо розтрачувати ці сили. Ми маємо обнулити цю ситуацію для них, і вони, як активні учасники, люди з досвідом,
і з дуже серйозним зубом на владу, вони повернуться. Зрозуміло, я єдине не погоджуся трішки, друзі. Пане Олександре, вас ніхто не чує, бо у вас немає мікрофону. Друзі, давайте я буду ставити запитання. Ні, це ті, хто під кримінальними справами сьогодні перебувають. Пане Михайлоне, я пропоную, щоб я модерував цю програму, інакше просто вас не чути запитання, не зрозуміло, про що відповідь. Я єдине хочу не погодитися з вами, адже перші пропозиції щодо того, що почолив уряд Яценюка, віце-спікером став Віталій Кличко, з'явилися зразу після штурму Грушевського, ще до захоплення обласних державних адміністрацій. Сергій Руденко, запитання до Андрія Мохника. Пане Андрію, будь ласка. Тут пишуть смски, я так розумію, що це пов'язано з вашим виступом, ну, принаймні, до вас звертаються. Перша смска. Опозиція зливає Майдан, знак питання. Потім, пане Мохник, який конкретно крок ви, як депутат, зробили щодо притягнення до персональної відповідальності беркутівців пофамільно, а не Захарченків, Коряків і т.д. в туманному майбутньому? Дякую. До выборов надеялась на свободу, попали в ВР и потерялись. Теперь надежда только на правый сектор и народную самооборону. Иначе все, прямая линия, как в больнице. Будь ласка. Зараз я зразу дам слово Олегу Базарю, потім відповісти на запитання. Олег. Ну, я, власне, хотів би почути, де саме захиталася влада в регіонах, коли ви захопили будівлі обласних адміністрацій. Я підкреслюю, будівлі. Бо влада взята не була. Тому що у тому ж Львові, де опозиція, ну, фактично, можна сказати, контролює все. Мер дружній. Більшість у всіх радах належить опозиції. Навіть забороняли партію регіонів. Ви захопили будівлю обласної адміністрації. При цьому прокуратура продовжила штампувати кримінальні справи проти активістів. Міліція продовжила арешти. Де захоплення влади? Де вона захиталася? Почекайте. Захоплення і захиталася – це різні речі. Ви ж погодитеся. Не захиталася, розумієте? Не захиталася? Зробили... Заява Сала про відставку – це не захиталася? Відсторонення Хоптяна і Чуднова двома третинами в Івано-Франківській і Тернопільській областях. Хоча там, я можу сказати, в тій же Тернопільській області Свобода разом з УНП і з фракцією «Наша Україна» не має двох третин. Немає. Але таємним голосуванням Хоптяна двома третинами відправили відставку. Це зупинило репресії проти активістів у цих регіонах? Почекайте. Питання, ви ставите несиметричні питання. Якщо ви говорите про захитання влади, це не значить, що вона зупинилася в своїй протидії. Тому що навіть у своїх базових регіонах ви не змогли взяти ситуацію під цілковитий контроль. Ну, це дискусія вже переходить безпредметно. Знаєте, що зараз штовхуєте і наштовхуєте? Що ми мали би взяти... Серйозну владу, дійсно взяти владу, оголосити себе там губернаторами, чи ким ми мали себе оголосити, да? Тернопільська, Львівська, Франківська, Волинь, можливо, там і все. І що ми би далі мали? Ми би мали внутрішній конфлікт, який би партія регіонів використала для розколу, реального розколу України і протиставлення. Тоді, почекайте, абсолютно... Зараз розколу нема. Андрію, тоді абсолютно не зрозуміло, для чого ви штовхали людей на захоплення обласних і державних адміністрацій. Особливо на Сході і в центрі, де взагалі... Ще раз скажу, наша мета... Не взяти владу в якомусь одному регіоні і оголосити себе там царями. Наша мета, щоб зберегти Україну. І ми розуміємо, що є, наприклад, два чинники, які між собою. Та? Є, по суті, суспільство, громада і є режим. Але при цьому всьому є третій чинник, який дуже серйозно підпирає режим. Який в грудні йому протягнув братську руку помощі. Та? З 15 мільярдами. Три вже дав. І в грудні би вже той режим би так серйозно хитався. Ні, йому протягнули. Є третій чинник, який сьогодні зацікавлений в тому, щоб, якщо не всю Україну, то хоча б частину відшматувати. Ні? Ну, дякую. Значить, все, стоп. Значить, Олег. Значить, я не знаю історії України. Олег, стоп, значить, нас я дуже не знаю мало... історії окупації України. Мало часу. Значить, я не знаю Валерій про те, Калнич, що актуально сьогодні заявляють російські політики. Пане Андрію, я думаю, пане Андрію, стоп. У мене один абсолютно конкретний вопрос. Дайте я дам відповідь на питання, яке... Але коротко прошу, що... Але я вже забув ваші дискусії. Отже, персонально, щодо тих прізвищ, які з'являлися, ви пригадуєте, я є, наприклад, уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по Вінницькій області. Були відповідні депутатські звернення і в прокуратуру, і в МВС щодо інформації про тих беркутів, які катували Михайла Гаврилюка.
І це прізвища тих беркутів, вибачте, не пам'ятаю, але відповідні звернення були. Тобто, як депутат, який отримав цю інформацію відповідно на виконання своїх депутатських повноважень, дякую. Це робив. Валерій Калаш. Мені один короткий вопрос, на самом деле. Очень відповіді короткий немає. Вопрос. Почему лидеры оппозиции за 85 дней ни разу не выехали за пределы Майдана втроем, не проводили акции протеста в регионах, в частности, на юге и востоке страны? Потому что мы понимаем, стоять на Майдане в Киеве лидерам оппозиции очень комфортно. Здесь их, по большому счету, никто не трогает. Но говорить о том, что за 85 дней украинцы прошли то, что прошли евреи за 40 лет, это большое преувеличение, потому что есть восток страны, и там таких людей не очень много, которые разделяют ваши взгляды. Но меня больше всего, конечно, беспокоит позиция лидеров оппозиции. А почему же они так не съездили и не донесли эту благую весть до тих людей, які з ними не согласні. Ну, Сид, ви знаєте, що Віталій Кличко зараз збирається їхати до Дніпропетровська, остання інформація. Є політичні сили, є депутати, є керівники обласних організацій, народні депутати України. Я перепрошую, я ще раз скажу. А якби, наприклад, вони поїхали, не знаю, в Черкаси, в Дніпропетровщину, в Луганськ з Харковом, а в Києві що сталося? Знаєте, яке б питання задавали? А що це вони поїхали і кинули Майдан на призволяще? Ви за мене не формулюйте питання. Я би його не задав. Потому что я бы тогда четко понимал, почему это произошло здесь. Это зрозуміло. При всей повазі до Ближнего Исхода. Друзі, дякую. Ну давайте універсальна відповідь справді. Революції роблять столиці. Що би не робили, ви би висловили претензію. От в чому питання. Дякую, Андрію. Будь ласка, займіть своє місце. Запрошую до слова пана Тараса Стеськіва. Будь ласка, поки ви йдете, давайте подивимося ще одне відео. Сьогодні була прес-конференція представників правого сектору. Маємо фрагмент цієї прес-конференції. Олег Степовий, представник правого сектору, говорив про дії цієї праворадикальної організації в найближчі дні. Будь ласка, відео. Питання в тому, що найголовніше це було звільнити заручників. І заява була дуже простою. Якщо звільняються всі заручники і припиняється потім знов терор і браття нових заручників, а також припиняється звинувачення, то ми звільняємо Грушевського і відходимо на позиції Майдану. Якщо порушення, це буде порушено і влада не припинить глузування або брехню, ми відновимо свої дії. Ми не сподіваємося на владу, але ми вимушені піти на цей крок для того, щоб звільнити заручників. Це неможливо не використати шанс. Ми, в принципі, готові і ми очікуємо того, що можуть обманути, і ми готові відновити свої дії в разі брехні. Це не буде калька з попередніх дій. Вони будуть несподіваними для влади. І стосовно того, віримо ми владі чи не віримо, ми, безумовно, не віримо. Пане Тарасе, ну вам слово і зразу для затравки запитання, чи справді правий сектор Яроша чи Народна самооборона зараз перехоплюють ініціативу в тої опозиції, яка вважалася парламентською, вважалася лідером народного рейтингу і популярності на Майдані? Ні, ну я не вважаю, що правий сектор перехоплює ініціативу, я просто вважаю, що правий сектор і Народна самооборона просто діє в руслі революційного процесу. Може дещо радикальніше, але в жодному випадку я тут не бачу, що щось випадає. Все рухається, на мою думку, так, як має рухатися за логікою революції. Я просто поясню, чому. Бо якщо сьогодні на сцену вийдуть Тягнибок, Яценюк і Кличко, наприклад, а за ними вийде Парубій, то, можливо, Парубій збере більше оплесків і більше підтримки, ніж парламентські лідери опозиції. Ну, я цього не знаю. Я думаю, що і ті будуть збирати оплески. Просто справа в тому, що у будь-якої революції, чи протесту, чи спротиву є своє політичне керівництво, є свої польові командири. Так було завжди. Так було в 2004 році, так і зараз. Це нормальна річ. Я би тут не бачив спеціальних проблем. Ну, що я би хотів сказати? Найперше, я би хотів поділитися своїм таким особистим переживанням і враженням від того, що відбулося в Україні. От сьогодні 14 лютого, я згадую це число не тому, що там День Валентина, хочу вернутися рівно на 3 місяці назад, 14 листопада. І от в мене таке враження, що це було в минулому столітті. І мені здається, що це враження мільйонів людей. Ми за 3 місяці пройшли колосальний шлях. Ми за звичайних обставин за 10, а може й 20 років не пройшли би тої дороги, яку пройшли за ці 3 місяці. Кожен день додає. Тобто це унікальна річ. Тобто міняється, відбувається тектонічна і глобальна просто зміна суспільства. І ця зміна відбувається в правильному напрямку. Якщо вертатися до теперішньої ситуації, моя оцінка є така.
На сьогодні ситуація перебуває приблизно 50 на 50. Майдан контролює вулицю, влада контролює кабінети. І так довго продовжуватися не може, ніяк не може. Кудись має схилитися шальки Терезів. Або Янукович стане на точку зору силового розгону, або його переконають, що Майдан розсосеться сам собою, ми цього не знаємо. Але з другого боку, Майдан мусить добре розуміти, що без активізації і без активної дії на вулиці зараз ситуацію в свою сторону ми не переломимо. Звичайно, можна надіятися на санкції Заходу. Дуже ми були би раді, якби ті санкції були, але їх нема. Ми читаємо заяви Держдепу, і ми говоримо, ми там чуємо, що санкції будуть лише у випадку, коли буде ще якась силова дія влади. Так? А інакше санкцій не буде. А Європа нам розказує, що вона третій місяць є стурбована взагалі ситуацією в Україні. Ну, стурбована, добре. Отже, можна надіятися на дефолт. Ми не знаємо наслідків дефолту. Так? І можна безумовно, тобто наслідки будуть в різні сторони. Так? І можна так само думати про те, що може з'явитися політична воля частини партії регіонів в парламенті. Я думаю, що для того, щоб з'явилася ця політична воля частини олігархів чи частини депутатів в парламенті, Майдан має підтиснути. Він має підтиснути, і я думаю, що командири, які командують зараз Майданом, добре знають, як то зробити. Є десятки способів, як це можна зробити в Києві, але я категорично то, якби, закликав би, просив би і наполягав до всіх лідерів, які приймають рішення, має бути активна дія Майдану. Подивіться, можна як завгодно ставитись до того, що сталося 19 січня на Грушевського. Там, мабуть, були елементи, і провокації, і не провокації, але не було б цієї дії, де б ми були зараз. Раз. І що би було, якби не було захоплення державних адміністрацій? Я думаю, що ми б зараз були в стані мирного протесту, а Янукович нас би розмазував по стінці. Ось що би було, на мою думку. Тобто, що виходить? Якщо Майдан тільки стоїть і тільки збирається по неділях, у Януковича і у тих яструбів, які навколо нього, це лише породжує уявлення, що нічого від цього не буде. Як тільки Майдан починає активно діяти, відразу ситуація міняється в сторону Майдану. Ось що я маю на увазі. Дія має бути, я про це неодноразово говорю, має бути мирна, має бути дуже організована, але вона має бути сильна, ця дія. Так? І хочемо чи не хочемо, але коли загони народної самооборони промарширували урядовим кварталом, це таки мало добре враження. Це гарно виглядало, і це давало уявлення, що є таке Майдан і що є так у нього самооборона. Я так само думаю, що мусить бути ще й дія в регіонах. Вони ж марширують не тільки один раз урядовим кварталом, пікетування, щоденні, прокуратури, СБУ, очевидно. МВС, судів так, і так далі. Так, це так. Все відбувається правильно, всі ці кроки відбуваються, це є правильно. І мені здається, що це в значно більших масштабах треба просто задіяти найближчим часом. Це треба робити. Наступна позиція. Я думаю, що позиція займає цілком вірну політичну позицію, коли вимагає голосування в парламенті повернення до Конституції 4-го року. Має намалюватися в парламенті 226 голосів. Це буде момент перелому. І для цього Майдан має допомогти. І в регіонах мають допомогти. І я думаю, що в вівторок там, чи в середу, коли це вже буде прийнято рішення, цю дію треба зробити. Це політичний крок. Дякую, пане Тарасе. Ми повернемося до дискусії, до запитань до наших гостей після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі ТВАЙ. У прямому ефірі на каналі ТВАЙ продовжуємо сьогодні про головне підсумки тижня. Перед мікрофоном Тарас Тецьків. Ми говорили напередодні перед початком реклами про те, чому лідери опозиції не їдуть в регіони. Зокрема, Валерій Калниш говорив про наше з ним рідне Запоріжжя. А я от про Донецьк хочу, щоб ми подивилися одне відео. Олексій Мацука, головний редактор новостей Донбаса, сьогодні звернувся до керівників області, до губернатора, голови обласної адміністрації Донецької області, а також до прокурора області, аби вони припинили те насилля, яке останніми тижнями відбувається в Донецьку та взагалі в Донецькій області. Будь ласка, давайте дивимося відео, потім обговоримо. Обращаюсь к правоохранительным органам, к председателю областной государственной администрации, к председателю областного совета и мэру города Донецка. Остановите беспредел, который наблюдается в городе на протяжении вот уже месяца. С 19 января тетушки разгоняют Евромайдан, нарушая тем самым конституционное право граждан на мирный протест. Так происходит каждый раз, когда собираются активисты Евромайдана. 13 февраля многие участники Евромайдана собрались в кафе в публичном месте, но даже здесь им не дали возможности пообщаться. Фактически любое инакомыслие подавляется силой. Я хочу предупредить, если что-то произойдет с нашими журналистами, журналистами новости Донбасса или другими любыми сотрудниками донецких медиа, это будет на вашей совести, господа чиновники.
Ну що нас буває? Подожди, багатьом ми дзвонимо. Фашисти, домой! Буйні, домой, діти! Это мы фашисты, а вы не фашисты! Мирные собрания – это право наших граждан. Не было ни одного запрета за 2,5 месяца в Донецкой области. И ни одного разгона, и никого не били. Ну как, у человека травма, он частичная потеря зрения. У Олега Желнакова одного глаза. Он заявление в милицию подал? Да, да. Ну вот милиция накажет вину. А никаких разгонов не было. Ну, ось таке відео в Донецьку. Справді, вчора зірвали збори євромайданівців, євроактивістів в одній з кав'ярень Донецька. Зайшли, забігли туди тітушки, почали крушити меблі і взагалі саму кав'ярню, нападати, бити тих людей, які там перебували всередині. Пане Тараса, чи не радикалізується, ну, так само, як Захід, радикалізується і Схід? Взагалі, країна стає такою... Ну, двополярною. З одного на одному полюсі єврооптимісти, євромайданівці, на іншому боці, ну, тітушки, не тітушки, але це так само громадяни цієї ж країни, як і ми з вами, вони мають той самий паспорт і мають в цій країні ті самі права, як і я, і ви. Ні, я так не вважаю. Я абсолютно переконаний, що ніякого розколу України на Схід і Захід зараз немає. Це величезне досягнення цього Майдану. Є, поглиблюється розкол між народом і владою, це точно. І на відміну від Майдану 4-го року, який не проник на Схід і на Південь, тоді загоралося тільки в Харкові, сильно. Там, пам'ятаєте, був помаранчевий Майдан і був Майдан біло-блакитний. Цей Майдан, і його це величезне досягнення, він проник на Південь. Він пішов в Дніпропетровськ, він пішов в Запоріжжя. І навіть 500 людей, які в Донецьку, біля пам'ятника Шевченку, мітингують. Це величезне досягнення. Тому з цієї точки зору внутрішньої причини для розколу України нема. Причина є тільки зовнішня. Вона йде з Росії. Це абсолютно вірно. І мені здається, що це треба поглиблювати. Так, агітаційною роботою, пропагандистською роботою, поїздками і так далі. Справа є в тому, що ідеї європейські, ідеї демократії, ідеї української незалежності вже приживаються на Сході і на Півдні. І це означає, що цей режим є приречений, стратегічно приречений. Він ще може продержатися там, може місяць, може два. Але він не здатний, уявіть собі, якщо в Донецьку для того, щоб розігнати зустріч з Олександром Солонтаєм, треба наймати тітушок, там навіть мітинг не збирається, тому що вони розбігаються через 15 хвилин після того, як їм гроші заплатили. Так, вони навіть в Донецьку не можуть мітинг зібрати в підтримку партії регіонів. А в 2004 році вони збирали мітинги. Збирали. А зараз вони не здатні цього зробити. Тобто цей режим тримається а на силі, б на тітушках. Ну, на їхньому сплаві. Тому цю обставину треба добре мати на увазі і добре то використати. Ну, знаєте, така характеристика совєтського режиму, який використовував кримінальні елементи спільно з каральною системою. Ну, коли перші мітинги почалися, так звані євромайдани в Донецьку, то, як повідомляють наші журналісти, і антимайдан, і євромайдан складався, обидва майдани, з тітушок, мета яких була просто вчинити бійку і показати людям щось, подивіться, до чого призводить євромайдан в Донецьку. Так це була фальсифікація. З боку так, євромайдану були ультраси, це не тітушки, це люди, які реально вийшли. І ви знаєте, на сьогодні дуже така ситуація цікава, як для світу, як для Європи. Сьогодні ультраси, причому всіх клубів провідних, оголосили перемир'я у зв'язку з подіями на Майдані. Навіть ті групування, які традиційно ворогують між собою, вони казали, що вони всі виступатимуть на захист Євромайдану. І не тільки сказали, але й виступали. Дякую. Сергій Руденко, будь ласка. Хвилиночку, я зараз вам процитую, що думають наші глядачі, які пишуть нам смски. Пан Халус пише з Закарпаття. Шановне панство, ви зраджуєте народ, тому я не з вами. Пока идет эфир Интер, пока ваш идет эфир, Интер показывает Яника интервью Коротичу. Он собирается сидеть в кресле. До речи, про регионы. Эдуард Амарсов пише на Фейсбуке, на нашей сторинке. Молодец, Мохник, реально произошла революция сознания. Для жителей Бердянска националисты были синонимом нацизма, а сейчас для многих синонимом патриотизма. И питание, до речи, до пана Стецького, можливо, ви знаєте відповідь на це. Лариса Дабіджа пише. Мені дуже цікаво, а що тепер буде з сотнями
самооборони. Навіщо було збурювати народ і робити вигляд, що люди, які записуються, потрібні? Що, злили Майдан і сотні також? Що робитимуть ті 20 тисяч людей? Це ж таке розчарування, так не можна робити. Не бачу жодного розчарування. Я вважаю, що це величезне досягнення. По-перше, що Майдан має добрий захист. Друге, цілком вірно було оголошено минулого тижня, що сотні самооборони будуть творитися по регіонах України. І вони творяться, до речі, не тільки в Західній Україні, вони творяться в Центральній, Східній Україні. І це є нормальний прообраз майбутнього, якщо хочете, контролю, патруля чи так далі, тому подібне. Може і міліції нової, яка постане взамін тієї, яка є зараз. Це самі даїшники? Так, це є дуже добра школа громадянської освіти. Дуже добра школа. Я бачив, як вони вправляються, як вони ходять, що вони роблять. Це свідомі, нормальні люди, які себе поставили на службу країні. Тому слухайте, я не поділяю цього песимізму. Їх можуть оголосити незаконними воєнізованими формуваннями, і все, і не буде самооборони. А хто буде слухати їх? Скажіть, будь ласка. Олександр Мікісон, будь ласка. Я хотів дуже коротко, вибачте, коротко повернутися от, власне, до відео з Олексієм Мацукою, якого я знаю віртуально і дуже поважаю, як одного з небагатьох адекватних донецьких журналістів, котрі з одного боку, звичайно, не лежать під тамтешньою владою, а з іншого боку не впадають в такий, я б сказав, знаєте, гріх опозиційності, коли все, що проти влади, це святе, і ти не перевіряєш інформацію. Це дійсно такий, як на мене, просунутий журналіст. І я міг би сказати одну просту штуку, що насправді там, в тому ж таки Донецьку, на тому ж таки Донбасі, ще рік і два, і три тому відбувалися напади на будь-які ініціативи, які, наприклад, робив фонд USAID. Робили всілякі там структури, які біля американського посольства. Да. Коли просто люди якось збиралися собі скромно, ну справді скромно по 100 чоловік на лекцію, просто на лекцію. І туди прибігали ті самі тітушки, коли ще не було цього слова тітушки, і влаштовували погроми за повного сприйняття цього діла міліцією. Якщо не за прямої підтримки, то принаймні за пасивної підтримки це все було. Ось. Я думаю, глядачі бачать, як люди кивають, тому що це все факти, це легко знайти в інтернеті. Тому це там дуже задавнено. І я не був би таким оптимістом, щоб говорити, що зараз все, от як пан Тарас говорить, набагато краще, ніж в 2004 році. Я навіть побоююся все дещо гірше. Сергій Висоцький, будь ласка. На захист позиції пана Тараса, я би сказав, що, розумієте, як то кажуть, спасіння рук утопаючих – діло самих утопаючих. Тобто, якщо, ми бачимо, що якщо люди не будуть виходити самі, Київ вже ніхто не виводив, Майдан ніхто не скликав. Люди вийшли, тому що вже край якийсь стягнув. Розумієш? Так, це правда, але це не можна пояснити тим 95%, котрі вперше почули про якийсь там Євромайдан, з вуст Азарова, котрий сказав, що це значить геї наступають на наш рідний Донбас. Я з тобою не згоден. Євромайдан був до 30-го числа. Зараз це вже не Євромайдан. Це Майдан проти кримінальної влади. Степан Кубів, будь ласка. Будемо сподіватися на краще, але я хотів зробити цю ремарку, тому що все дуже складно. І нашим колегам, просто я тут співчуваю панові Олексієві, котрого відео ми всі бачили, співчуваю просто як професіоналу, не як революціонеру. Олександре, дякую. Степан, знаєте, якщо ми знайдемо... В тому, що в нього там дуже складне життя, у всіх адекватних людей там дуже складно, насправді. Якщо ми дивимося на Донецьк, поїхати в Горлівку чи навіть окраїни Донецька, абсолютно не та позиція, яку навіть показали нам. Люди вийшли за себе. Якщо говорити про Майдан 4-го року і теперішній Майдан, то ми бачимо, що політиків 7% підтримують. Ми говоримо про громадянський рух єдності України. І теза про самооборону. Це відповідальність і самоорганізація за себе і за своїх дітей. Це абсолютно сильніше. І довіра сьогодні до самооборони буде в 80 разів більша, як до міліції. Їм же ж довіряють тільки 1%. Ще раз, пане Тарас, хочу підтвердити, що насправді ніхто сотні самооборони не розпускає. Абсолютно. Зокрема, «Свобода» має свої сотні. Щодня на Майдані є порядка 15-20 сотень «Свободи». Тобто вони не входять в самооборону, але діють спільно разом з тою самообороною, яку керує. Олександр Турчинов і Андрій Парубій чітко представили план, який підтверджений про розбудову самооборони. Знизу люди це хочуть. Не ми нав'язуємо з Києва область, а навпаки. Дякую, це страшно. Я хочу сказати, мій оптимізм з приводу того, що на Сході ситуація рухається в доброму напрямку, ґрунтується на феномені Запоріжжя. От що відбулося? В Запоріжжі, як і в Дніпропетровську, був досить жорсткий розгон. Досить жорсткий, брутальний розгон. Так? І наступний день була така величезна тривога, що вони вже більше ніколи не вийдуть.
пройшло декілька днів, і їх вийшло 2 тисячі, а потім 4 тисячі. А максимально завжди виходило 7-8. Що це означає? Це означає, що навіть там страх не діє. Так? І так, якщо я правильно розумію менталітет центральної подніпровської України, так? Вони то запам'ятають. Вони цей розгон владі запам'ятають дуже серйозно. Вони віддадуть здачі. Це точно. Це 100% так буде. Насправді, просто воно через деякий час буде. Насправді, це було їхнє 30 листопада, яке точно, було. Точно, абсолютно вірно. Тобто, насправді, вони зрозуміли, що було 30 листопада в Києві. Це є така це така козацька Україна, це козацька вдача. Вони не подарують того. Просто влада просто не розуміє свого народу. Ця проблема. Дякую, пане Тарасе. Пане Тарасе, будь ласка, займіть своє місце. Ростислав Павленко, запрошую до Пітра. Поки ви йдете, дивимося ще одне відео. Якщо я не помиляюся, це Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії. Він говорить про стосунки в трикутнику Росія-Євросоюз-Україна і про те, що ЄС активно дуже втручається в внутрішні справи України. Давайте подивимося, потім обговоримо. Ми за те, щоб путь по розблокуванню політичного кризису був знайден самими українцями. Это отвечало бы интересам украинского народа. И рассчитываем, что все другие партнеры Украины будут придерживаться этого же принципа. Наши же европейские партнеры говорят, надо дать Украине возможность сделать свободный выбор в пользу европейской интеграции. Так что, когда мы говорим о свободе выбора, надо, наверное, быть честными и в своих поступках не навязывать выбор под предлогом его свободы. Мне кажется не вполне корректным, не вполне вежливым, говоря о свободе выбора, ежедневно направлять каких-то эмиссаров без приглашения. Они прибывают в Киев и убеждают украинское руководство сделать тот самый выбор, который продвигает Евросоюз и Соединенные Штаты Америки. Пане Ростиславе, ну от візит Фюля в Україну цього тижня, які наслідки він матиме до стосунків у трикутнику ЄС-Україна-Росія? Ви знаєте, я би трошки ширше поставив питання, тому що дуже часто російські колеги ще живуть в стані якоїсь такої холодної війни, вони щось думають полюсами, думають, що от щось проти них грають якісь потойбічні чи закулісні сили, не розуміючи деяких речей, які, на щастя, стають повсякденними і стають вже укоріненими в життя українського суспільства. Тут уже багато говорилося про історичні з тих подій, які відбуваються в Україні, які відбуваються на Майдані, які відбуваються на Майданах в усіх областях України. Річ у тім, що Україна знаходить себе, якщо хочете, винаходить себе як сучасне суспільство, як сучасна нація. І в цьому, можливо, якраз сила і історичні з тих подій, які відбуваються. Бо ми бачимо, що це питання і Західної України, і Центральної України, Черкаси, Полтава, Суми, Чернігів, Дніпропетровськ, Запоріжжя. До речі, от про Запоріжжя якраз говорили, коли пан Тарас закінчував виступ. В Запоріжжі, якщо мені не зраджує пам'ять, вперше після київських подій люди, власне, намагалися взяти під контроль міську владу для того, щоб там встановити справедливість. Вони шукали, власне, справедливості, вони виступали проти здирництва, проти знущань, які влада, власне, давала людям. Тобто, ті речі, свідками яким ми є сьогодні, це якраз проявлення того, що Україна, по суті, своїй є європейським суспільством, європейською країною, європейською нацією і державою. Бо для українців важливо права і свободи кожної людини, гарантії їх реалізації, захисту і сприйняття держави, не як держава мається на увазі, як система інститутів, не як певної сакральності, яка має визначати, має приймати рішення, от як російські колеги говорять, треба дати руководству України зробити вибір. От якраз питання в тому, що якраз українські громадяни хочуть робити той вибір самі, за нього відповідати і змушувати керівництво своєї країни відповідати за цей вибір. І тому якраз питання не в тому, що Європейський Союз втручається, чи там Сполучені Штати втручаються, якраз питання в тому, що події в Україні великою мірою
визначають те, яким буде напрямок розвитку майбутнього європейського континенту. І ми чуємо голоси там сучасних європейських філософів про те, що майбутнє Європи вирішується на Київському майдані. Ну, це, в принципі, не пафос, це, ну, може, такі високі слова про те, що власне відбувається в суспільстві, що відбувається в Києві, що відбувається в інших регіонах. Дякую, Ростислав. Пане Андрію, зараз реклама, після реклами продовжимо. Залишайтеся на ТВА, реклама буде нетривалою. На ТВА продовжується у прямому ефірі. Сьогодні про головне, підсумки тиждень. Говоримо про найактуальніші події та явища цілого тижня і сьогоднішнього дня. І ми задали нашим телеглядачам запитання, яким має бути новий уряд України. Будь ласка, надсилайте свої смс на номер 067-215-6666. Якщо ви вважаєте, що він має бути опозиційним, надсилайте цифру 1. Якщо вважаєте, що він має бути коаліційним, надсилайте 2. Якщо технічний, надсилайте 3. Якщо вважаєте, що він має складатися з представників виключно в провладної партії фракції регіонів, надсилайте цифру 4. Ну, ми якраз повернулися, закінчили нашу розмову перед рекламою про те, що зараз в Києві вирішується не лише майбутнє України, але й цілої Європи. Пан Мохник, будь ласка, коротко репліка, потім про Юлію Тимошенко. Я хотів до великої політики повернутися. Хочу, в принципі, підтримати, тому що перемога Майдану означатиме європейський вектор розвитку України, а це значить хрест на мисному союзі, а це значить навіть для багатьох країн, певна, які є в орбіті той ж самої Росії, це зміна, ну, теж парадигми їхнього існування. Можна сказати таке, що один з вірменських експертів нещодавно заявив, що власне перемога Майдану означатиме краще майбутнє для Вірменії. Ми знаємо заяву Саакашвілі, який неодноразово це підтверджував, що насправді і доля Грузії, в тому числі, вирішується тут, і доля, власне, того всього постсовєтського простору, вона вирішується на Майдані. Я хотів про Юлію Тимошенко. Останні новини з Качанівської колонії. Екс-прем'єр Юлія Тимошенко вважає єдиною можливою темою переговорів опозиції з президентом Віктором Януковичем – це умови його майбутньої відставки. Про це вона повідомила виданню «Зеркало тижня UA», ZN.UA. І далі цитата: «Враховуючи максималізм Януковича в прагненні володіти країною, враховуючи рівень монополізації влади, яка сконцентрована в його руках, простір для компромісу може з'явитися лише під впливом трьох факторів». І серед цих умов Тимошенко назвала силу народного повстання, реальність дієвих міжнародних санкцій, міжнародні антикорупційні розслідування проти сім'ї так званої, або знайдення форми звернення до Міжнародного кримінального суду без ратифікації Кримського статуту. Ну і далі цитата: «Ми зобов'язані надати народному повстанню оновлену силу. Наші представники зобов'язані жити в Брюсселі та Вашингтоні, поки не досягнемо реальних санкцій. Зобов'язані почати дискусію з компетентними людьми про шляхи виходу на розгляд злочинів проти людяності в Міжнародному кримінальному суді. Все це ще не пізно зробити», вважає Юлія Тимошенко. І остання цитата: «Єдина тема для переговорів з президентом – це умови його відставки та гарантії захисту його сім'ї. Я готова бути учасником цих переговорів». Пане Павленко, чи справді можна говорити вже сьогодні з президентом про умови його відставки? І от уявіть, багато кого з громадян цікаво, чи залишиться український президент нинішній жити в своєму Межигір'ї? От партія, фракція «Удар» готова залишити українському президенту в разі відставки Межигір'я розміром з князівство Монако? Знаєте, доля кожного є наслідком його вчинків. Поки що президент Янукович робить все для того, щоб люди вже потім не питали нікого, що з ним робити, чи залишити йому щось, чи не залишити йому щось. Тому що якщо він далі буде діяти в логіці конфлікту, в логіці або не розуміння і ігнорування того, що відбувається в державі, або тим паче підтримуючи якісь цілові сценарії, йдучи на них, або влаштовуючи провокації чи на вулицях. Бо якщо ми вже говоримо про 19 січня, то влада дуже легко могла не допустити конфлікту, просто відкривши прохід, люди прийшли б тією ходою, яку вони йшли, і мітингували біля Верховної Ради, але, очевидно, було прийнято інше рішення. Або влаштовуючи політичні провокації, оскільки наступний тиждень от якраз буде дуже промовистим щодо того, яким чином будуть далі розвиватися події. Бо ще залишається можливість в парламенті прийняти речі, які дозволять зробити кроки на зустріч людям і на зустріч суспільству. Бо якщо влада справді налаштована на порозуміння,
то перше, що вона має зробити, звільнення від відповідальності має бути повноцінним. Тобто мають бути припинені кримінальні провадження, людям має бути змінена не тільки міра їх обмеження волі, але зняти той домоклів меч з них має бути. Ми чуємо різні з того боку голоси. Були голоси про те, що ті всі справи і провадження будуть припинені протягом наступного тижня, але то є, власне, питання вже відповідальності їх за свої слова. Друга річ, яка має бути, це скасування, чи то радше, власне, повернення до справді чинної Конституції 2004 року, яка в 2010 році була призупинена незаконно. Про це є і рішення коментарі відповідних європейських структур, Ради Європи і Венеціанської комісії, що дуже багато питань і до рішення Конституційного суду 2010 року, і особливо до того, як потім її витлумачив Янукович, вважаючи, що діє тепер Конституція 96-го року. Тобто, власне, тут позиція опозиційних сил є єдина, що має парламент виявити свою волю, підтвердивши постановою, що рішення Конституційного суду не означає, що Конституція 4-го року припиняє свою дію, що, власне, діє лише Конституція 4-го року і все інше законодавство діє лише в межах, які їй не протирічать. Що означає за повернення Конституції 4-го року? Означає дві дуже важливих речі. Річ перша. У Януковича забираються диктаторські повноваження, з якими його не обирали. Навіть люди, ті, хто голосували за Януковича на Східній Україні, в Центральній Україні, вони не голосували за нього як диктатор. Можливо, вони там мали на увазі щось там про баланс влади, але отримали зовсім інше. І, власне, про цього іншого. Я пам'ятаю, що про час, власне, друге, дуже важлива річ, це, власне, парламент, депутати парламенту стають суб'єктами формування уряду. І це важливо для того, щоб формувалася нова більшість, щоб отой страх, який мають депутати регіонали, деякі незалежні депутати, зник. І можна було би говорити, чи то про технічний уряд, чи про перехідний уряд, але будь-який уряд, який займався б не війною і не збереженням Януковича при владі, а займався б економічною проблемою України. Це, власне, третє питання, про яке, яке стане зрозуміло, куди рухається ситуація в країні наступного тижня. Зрозуміло. Я так зрозумів, що Можегір'я президента залишиться за будь-яких умов. Олег Базар, ЛБЮА. Власне, про це питання, напевно, до представників всіх політичних сил, які тут присутні. Чи готові вони, ваші політичні сили, дати гарантії Януковичу, його сім'ї, як було сказано Юлією Тимошенко, тобто гарантії капіталів, які у них зараз є станом на сьогодні, чи це обговорюється в принципі? І хто може бути, ну, скажімо так, гарантом дотримання цих гарантій? Брук Бізнесбанк. Але, ну, давайте без реклами і без жартів, це приватна структура, і не будемо її згадувати. Коротко, Степан Кубів, і так, буквально по 10 секунд. Перше, чітко висловилася Юлія Тимошенко. Друге, все залежить буквально за 3 дні, як будуть події розвиватися. І третє, саме важливе, абсолютно відміна і прийом 2004 Конституції, баланс влади і створення термінового уряду, який буде брати. Я трошки уточню своє питання, я трошки не про те. Ми знаємо, що впродовж останніх 3 років відбувся, ви як бізнесмен, представник бізнесу, який пішов політику з бізнесу, добре це знаєте, колосальний перерозподіл капіталів і бізнесу всередині країни на користь тих, кого ми називаємо представниками там, кланів, так, сім'ї, інших. Чи ви, як опозиція, сьогодні готові зафіксувати статус-кво? Ні, я говорю перше, аудит, чітко корупційні розслідування корупційних дій, і абсолютно оцінка згідно законодавства навіть сьогодні, що яке буде зроблено. Дякую, Андрій Мохник, але дуже коротко. Власне, я підтримую, тобто справедливий розгляд в справедливій судовій системі. Дякую, це можна гарантувати. Власне, ключове слово – справедливість. Гарантії можуть бути лише тільки пов'язані з справедливістю, і все ж таки будуть вони визначені тим, що він зробить в найближчим часом. Напевно, ніхто не стримує Ярославського, коли він подасть позов в суд на Курченка щодо повернення акцій «Металіста», і суд прийме справедливе рішення з цього приводу. Не знаю, яке. Йосифінський. Якщо у Курченка лишиться, всі його важелі. Пане Олександре, вас не чути, ви без мікрофону втрачаємо час. Йосифінський, будь ласка. Я хотів би, щоб ви подумали над деякими такими посилами. От зараз опозиція чомусь не слухає Тимошенко, а вона останнім часом з тюрми дуже правильні речі каже, хочу вам сказати. От. А от, наприклад, вернути Конституцію 2004 року. Пункт перший. Конституція 2004 року нічого не вирішує.
Пункт другий. Ваша віра, що сьогоднішня Верховна Рада, якщо навіть вернути Конституцію 2004 року назад, що вона здатна виконати те, що хоче Майдан, мені кажеться, це ілюзія. Сьогоднішній склад Верховної Ради не здатний законодавчо забезпечити те, чого сьогодні хочуть люди на Майдані. Це однозначно. Поясніть, страх Януковича. Третя позиція. Ну, ми повинні бути свідомі, що якщо ми говоримо, що треба зупинити корупцію, якщо ми говоримо, що треба люструвати міліцію, суди і так далі, ми свідомі того, що ми підриваємо основи цього режиму. А цей режим сьогодні сидить в Верховній Раді і сидить в обласних радах і так далі. Тобто, я вважаю, що оця дві неділі, коли опозиція каже, що оце рішення питання, що четверта Конституція 4-го року – це рішення питання, повернення до Конституції 4-го року, по-перше, має бути тільки в законний спосіб, бо якщо не законний спосіб, то це вже розвал всієї системи правової. І друга позиція – це всього-навсього сигнал від влади Януковича, що Янукович готовий про щось з опозицією говорити. Тому що це все, що відбувається на сьогодні, це ще нічого не значить. Зрозуміло. Тарас Тецький, ви потім Ростислав Павлов. Чи є таке розуміння? Зрозуміло. Зараз дасть відповідь пан Ростислав. Щодо гарантії Януковича, там, сім'ї і так далі, я думаю, що час гарантії ще не настав. Спочатку треба досягти корінного перелому в сторону опозиції, географічного, у Верховній Раді і так далі. А потім в ім'я безкровного, мирного розрішення переходу влади можна говорити про якісь гарантії. Можна. Дякую. На запитання Йосипа Вінського. Дуже коротко відповідаючи. Річ у тім, що для того, щоб це голосування було результативним, мають статися ті суви в свідомості в партії регіонів, ви про це знаєте прекрасно, щоб, власне, це голосування було можливим, які вже уможливлять всі ті речі, про які ви говорите. І боротьбу з корупцією, і дострокові вибори. І після цих виборів прихід президента і прихід команди, яка буде боротися з корупцією, міняти судову систему і змінювати економічну систему, створювати економіку рівних можливостей. Але вибори разом і президент і парламент. Президент і парламент, нема жодних питань, звичайно, але перезавантаження системи. А перехід до Конституції, перехідний період. Панове, я вам цитую, що думають наші телеглядачі. Не можна зворотні речі ставити на перше місце. Ви розумієте, ми втратили орієнтацію на Євросоюз в ході цих всіх баталій. Тепер ми втрачаємо суть того процесу, який треба зробити в державі. Говоримо про 4-го року. Ну, ви ж всі прекрасно розумієте, що без місцевого самоврядування повноцінного Конституція парламентської президентської республіки не працює. Пане Мінський, я зараз вам дам слово. Ми просто втрачаємо час. Це вже в нас починає дискусія. Пане Ростиславе, коротка репліка. Друзі, стоп. Друзі, давайте я буду модерувати. Дуже багато ніхто нічого не чує. Сергій Руденко. Я, власне, хотів сказати щодо Конституції 4-го року. В студії підніміть руки, хто вважає, що зміна Конституції змінить ситуацію зараз політичну в Україні. Скільки? Я не беру участі в голосуванні, тому 4, переважна конституційна 5, більшість. 6. Ну, тобто, половина на половину, правильно? А скільки? Переважна більшість, Сергій. Переважна більшість. Ні, ви вибачайте. Друзі, давайте не влаштовувати голосування. В нас не Верховна Рада, а переважна більшість, дві третини точно за. Пане Славе, дякую. Будь ласка, займіть своє місце, Сергію. У нас мало часу, давайте трошки оперативніше. Пане Олеже, гаразд. 10 секунд і коротко. Олег Сергій. Так я про це ж кажу. Маленька ремарка. Я голосував, ну, я підняв руку, бо я вважаю, що Конституція має бути повернена, але це не панацея, це лише інструмент. Інструмент виходу з кризи. Сергій Лозовський. Тимчасовий. Розумієте, коаліційний... Законне конституційне русло і з чогось почати рухатися. Коаліційний... Друзі, на цьому стоп. Сергій Руденко зачитає наші повідомлення від наших телеглядачів, і потім йдемо на рекламу. Маленька ремарка. Ви говорите про диктатора Януковича і думаєте, що він вам дасть змінити Конституцію. Це так. Отже, владі вірити нельзя. Пускай освободять всіх, но власті обдурять. А комендант Майдану, ну це про, до пана Кубіва, я так розумію, наверно, продався, якщо так говорить. Якщо коктейль не долітає, зробіть, щоб долітів. Чернігів. Пане Йосипе, допоможіть молодим патріотам, виборці Ярмолинець. Ми раді будемо приїзду Кличко, собі на завтра день афганців. Ребята, Яник на Інтері прямим текстом нам говорить, я вас кину і пошлю. Знову смски йдуть. Доброго вечора. Значить,
всі люди з вищої освіти, як ви не розумієте, 80% промисловості орієнтовано на схід. За день, місяць, два, рік, як би не хотілося, не переформатуєш. Це мільйони людей, чому ніхто за них не думає? Тільки влада і портфелі. А що буде з нашою державністю? Майдан, антимайдан, ганьба. Ви не патріоти, а американські запроданці. Це... Дякую, Сергій. Ну, про що каже Віктор Янукович на конкуруючому каналі? Зараз я прочитаю після реклами. Степан Кубів, коротка репліка. Вас згадали, ви запродались комусь там, я вже не знаю. Багато буде, але я би відповів так. Так, я продався Майдану і людям Майдану. Дякую. Ми повернемося в цю студію після реклами. Залишайтеся на ТВ, вона буде дуже короткою. У прямому ефірі на ТВ продовжуємо сьогодні про головне підсумки тиждень. Говоримо про ситуацію на Майдані, на вулиці Грушевського, в українському Кабміні, а також про те, якими мають бути гарантії для українського президента, для того, аби він пішов на переговори, погодився на вимоги опозиції. Йосип Вінський, запрошую вас до слова. Будь ласка, до піпітра. Поки ви йдете, подивимося одне відео. Минулого тижня наша телекомпанія отримала ось такого листа. Це листа від Національної телекомпанії України за підписом тимчасово виконуючого обов'язків генерального директора НТКУ ОЄ Пантелеймонова. І ось тут, зокрема, йдеться кілька позицій, зачитаю. Минулої п'ятниці розпочалася Олімпіада. Лист стосується Олімпіади, на яку трансляцію якої має ексклюзивне право Національна телекомпанія України. Так от, керуючись статтею закону 15 закону України про авторське право і суміжні права Цивільного кодексу України, повідомляємо про заборону. Перше, будь-якої несанкціонованої трансляції або показу Олімпійських ігор. Ну, це очевидно, право має НТКУ. Але от друге, на заборону будь-якого використання олімпійських позначок, олімпійські символу та слів, олімпійські, олімпіада, олімпійські ігри, девізу швидше, вище, сильніше. Так от, українські журналісти, українські митці записали такий сатиричний ролик, як би мало б виглядати взагалі розповідь українських журналістів і взагалі пересічних громадян в ефірі українських телеканалів про олімпійські ігри в Сочі. Я сподіваюся, що НТКУ не притягне мене до відповідальності саме за те, що я назвав олімпійські ігри в Сочі олімпійськими іграми в Сочі 22-ми зимовими. Будь ласка, відео, потім повернемося до обговорення. Зараз я вам намалюю. Країна повуха в... Суцільна. Янукович втік від Майдану на цю... По всій Росії носили... вогонь. Там у Сочі зараз така... Гарант, а заодно і любитель... Ігор повернувся додому. Да пішов ти знаєш куди? Да йдіть ви всі! На... Ось така в нас о**ка влада! Зараз ми вас! Тривають ігри. Там наші, перепрошую, спортсмени. Ти вибрали золоті медалі. Нагород, просто нагород. Наш кореспондент зараз перебуває в місті, де є багато молодиків спортивної структури. Зараз ми перебуваємо в епіцентрі, не можу сказати де, і слідкуємо за, не можу сказати за чим ми слідкуємо. Так, так, так. На іграх Олім... Ні, не буде гарно. Ну ось так, найцікавіше, що ці всі чиновники, які керують Національною телекомпанією України, утримуються за наші з вами податки. Ось такі веселі люди нас так весело забавляють. Висоцький дуже добре це прокоментував. Якщо ви не відзоветесь, ми напишемо в спортлото. Це треба порадити НТКУ зробити. Ну, у нас перед мікрофоном пан Вінський. Я хотів перед тим, як надати вам слово, зачитати ось наступне. Те, що, про що я анонсував, що розповідає наш президент на телеканалі «Інтер». Паралельно, я так розумію, там відбувається інтерв'ю з Віталієм Коротичем. Так от, президент Янукович вважає, що радикальні заклики до народу є небезпечними, бо у влади є достатньо сили, щоб поставити на місце будь-кого. Про це він заявив в інтерв'ю на цьому телеканалі. І далі є цитата. Чому сьогодні все зупинилося? Тому що побачили, що спокою немає, побачили, що немає стабільності. Ціна боротьби за владу не повинна бути такою високою. Не можна боротися за владу ціною погіршення людей чи, не дай Боже, ціною крові. Про це йде мова. Політики всі повинні розуміти свій рівень відповідальності, коли йдуть заклики до непримиренної боротьби, озброювати, захоплювати і так далі. Радикальні, я вам скажу, що це небезпечно. І далі, фінал, у нас достатньо сили, щоб поставити на місце будь-кого, але ми не хочемо, щоб при цьому постраждали невинні люди, тому ми підходимо до цих питань дуже-дуже зважено, дуже обережно. Пане Йосипе, чи ви вірите в те, що у влади є достатньо сили розігнати зараз Майдан дуже швидко і встановити порядок силовим шляхом, і чи це доцільно взагалі робити? Ну, те, що влада може це зробити, це однозначно. У мене немає ніякого сумніву, якщо вона піде за приділ, вона це може зробити. Але що це дасть владі і що дасть це Україні?
Ми ж розуміємо, от правильно пан Мохне говорив, що Майдан – це вже в головах, а не тільки на площі Незалежності. І звільнення площі Незалежності, воно, по суті говоря, нічого не міняє. В чому є проблема? Україна сьогодні знаходиться в системній, глибокій, політичній, економічній, соціальній кризі. 22 роки Незалежності ми фактично втратили для розвитку держави, для розвитку суспільства. І всім сьогодні зрозуміло, і тим людям, перш за все, які вийшли на Майдан, більш, найбільш активній частині, що треба радикальним чином міняти ситуацію в державі. І опитування показують, я знаю, що останні, 82% людей кажуть, що Україна розвивається не в тому напрямку. Правда, є одна проблема, що кожен розуміє неправильний напрямок по-своєму. Так? Один вважає, що вирішує питання євроінтеграції, другий вважає, що антикорупційна боротьба, третій вважає там ствердження української мови і так далі. І це є проблема, що немає єдиного плану, яким же чином так, цей правильний шлях для України реалізувати. От чому я є, наприклад, прибічником євроінтеграції? Тому що я вважаю, що поскільки в нас внутрішніх сил недостатньо для того, щоб цю парадигму сформулювати, а це факт. На жаль, сьогодні така не сформульована, так, як вона говориться, національна ідея. То нам треба скористатися досвідом сусідніх держав, суспільств, які, в принципі, побудували життя набагато краще, як в нас. І тут дуже простий, можна взяти приклад. 17-й рік в складі царської Росії була Фінляндія, Польща і Україна. Пішли різним шляхом після 17-го року. Ми бачимо сьогодні абсолютно інший стан держав, суспільства, демократії, свободи, життя і так далі. І так далі. От чому проблема. Далі, 91-й рік. Польща і Україна. Стартові можливості в Польщі набагато гірші, ніж в Україні. За цей час, за 22 роки, Польща збільшила валовий внутрішній продукт в 2,5 рази. Побудувала стандарти свободи, стандарти свого життя, вступила до Євросоюзу і так далі. Україна має 70% ВВП від рівня 91-го року, має корупцію за межами, так би мовити, дозволених параметрів, втратила соціальні, політичні орієнтири, втратила свободи для людей. І сьогодні більшість людей не задоволені життям своїм. І на ці питання мусить дати відповідь. І Майдан, так би мовити, чому я вважаю, що треба більш активні дії? Тому що Майдан, якщо він буде діяти активно, це буде, той гарант, що це може відбутися. Якщо тільки Майдан звертається, якщо він втрачає ініціативу, якщо оцей тиск суспільний втрачається, то я скажу відверто, я сьогодні не бачу на рівні чистого політикуму, так, що це вдасться зробити чистими руками наших інтелігентних політиків, які говорять там про різні речі, тільки не говорять про головне. А яким же чином це треба це все зламати? От чому це проблема полягає. І тому сьогодні, коли ми говоримо про ці речі, із цієї ситуації є два виходи. По суті, говорять, тут Тарас прав. Ще нічого не рішено. Абсолютно нічого не рішено. І я би хотів застерегти колег, які представляють Майдан, від таких, знаєте, реляцій побідних, я би так сказав. Ще нічого не вирішено. Ситуація стоїть сьогодні на лезвії, і вона може піти або одним шляхом, або другим. Може піти шляхом дійсно, що в Україні буде створено передпосилки для реалізації правильного вектору розвитку. А цей вектор повинен мати в основі своїй – це побороти наслідки кланово-олігархічної системи влади в Україні. І це треба говорити відверто. Якщо ми цього не поборемо, ситуація не поміняється. Тому що це все вже пройшло через всі інституції. Або альтернатива ще гірша. Якщо, то ми навіть не повернемося і назад до рівня, який був в листопаді в Україні. Тобто ми розуміємо, що наслідком Майдану буде така радикальна контрреволюція, і наслідком буде ситуація, як в Білорусі, а можливо, ще гірша в нас. Тому що в чому є проблема? Що ми маємо серйозні активні загони з одного і з іншого боку. І про це треба думати. І я скажу відверто, що на сьогоднішній момент
я не бачу, що ми хоча б чуть-чуть просунулися в якомусь напрямку. Реально. Кроме того, що сказав пан Мохник, революція в головах. Але ми не можемо звести Майдан до революції в головах. Має бути революція реальна по зміні соціально-економічного стану в нашій державі. І тут я би закликав, перш за все, лідерів Майдану включати мозги більш активно. Тому що сьогодні, я скажу відверто, сьогодні ті люди, як на Майдані, йдуть попереду своїх лідерів. А має бути навпаки. Лідери мають вести людей за собою. І тоді буде результат. Олександр Міхельсон, будь ласка, і потім Валерій Камаш. Я тут давно вже задумав таку метафору, яка, як на мене, тепер виглядатиме просто ілюстрацією до того, що сказав пан Вінський. Якщо, припустимо, людина, даруйте, це така трішки жорстка метафора, якщо людина хвора на рак, то вона може вмерти від хвороби, вона може вмерти від операції, вона може вмерти від болю під час операції. Все залежить від того, наскільки просунута з технологічної точки зору проводиться ця операція щодо цієї людини. Якщо Україна зараз є державою, яка реально хвора на ці всі метастази, які ми дуже добре всі розуміємо, коли, вибачте мені, всією економікою керує та сама сім'я, яку тут уже згадували неодноразово, ну, про які гарантії економічних прав цим людям ви хочете говорити, водночас позбавляючи їх політичних прав? Їхні економічні можливості є, їхні політичні права. Вони все відберуть назад і нікого не питатимуть. Дякую. Треба різати. Але різати – це дуже боляче, небезпечно і загрожує смерті. З іншого боку, не різати – це теж досить печально. Будь ласка, Валерій Павлович. Тут прави в одному, що ми вже в 2004 році цей етап проходили революції, пам'ятаєте? В 2004 році породили надії, а потім ці надії не виправдалися. І по поводу рак, хороша метафора, така порівняння, але я хотів би сказати, що, як правило, якщо є така злокачественна опухоль, то треба робити операцію, так? І чим раніше, тим краще, так? І потім має бути курс хіміотерапії, щоб не пустити повторних речей. От ми повинні чітко розуміти, що, очевидно, ми сьогодні в такому стані, коли ми цих два етапи повинні планувати і повинні прийти. Дякую, Валерій Калнович. Насправді, я би не казав, метафора хороша, але вона має одну ваду. Раком хвора державна система. І ми, власне, говоримо про перезавантаження, про зміну системи. По суті, про чи вона помре під час операції, чи вона помре власною смертю, що вона якби її дотиснуть і так далі. Тільки одне, чи ще не пізно. Дякую, друзі, дякую. У нас мало часу, будь ласка, Валерій Калниш. Пане Андрію, в нас часу немає. Валерій Калниш, запитання. Я питався цю програму добитися конкретики у представителей парламентской оппозиции. Да, они не раскрывали план и, наверное, имеют право на это абсолютно полное. Вы как не являетесь как бы представителем вот оппозиции, как оппозиции, но вы все время говорите о том, что надо наступать, о том, что надо идти впереди, конкретные действия. Ну, назовите хоть вы, какие конкретные действия должен предпринять Майдан для того, чтобы не оказаться в обороне и, соответственно, не начать проигрывать. Про конкретні дії можуть говорити ті люди, які мають повноваження такі рішення приймати і вести з собою людей. Я не маю сьогодні таких повноважень і таких можливостей. Тому говорити про конкретику, і в тому-то і геніальність лідерів, що їм люди дають довіру, і вони повинні цю довіру оправдати, і вони повинні, знаючи свої можливості, знаючи свої ресурси, знаючи, якби, маючи можливість вести переговори і так далі, приймати адекватні рішення. А я не можу зараз дати рекомендації, тому що я не знаю всієї повноти картини, і я не знаю, якби, цих речей, про які тільки що сказав. Дякую, Юсуф Вікентійович. Будь ласка, займіть своє місце. Йдемо на рекламу. Після реклами повертаємося в цю студію. Буде ще цікавіше. Будьте з нами.
Ну, ми продовжуємо у прямому ефірі телеканалу ТВАЙ. Сьогодні про головне тиждень підсумки. Говоримо про найактуальніші події, явища не лише сьогоднішнього дня, але й сьогоднішнього тижня. Від сьогодні по п'ятницях ось такий розширений формат нашої програми. Запрошуємо не лише політиків, але й журналістів, політологів, експертів. Намагаємося знайти істину під час нашого обговорення, що робити нам з Україною, з українською політичною ситуацією, з українською владою, зрештою. Олег Базар, запитання до Йосипа Вінського, будь ласка. Пане Йосип, ну таке от питання. Майдан є очевидно правим. Якщо подивитись на Майдан, усі його гасла, його естетика, це є естетика правої революції. І очевидно, що ну, йому бракує то, що називаємо це так, соціальної складової. Соціальних гасел, гасел спрямованих на якісь соціальні питання. Чому ліві взагалі от, не присутні, ну, майже не присутні на Майдані? Я думаю, що десь вони там є, але їх не видно ані в програмних документах, які виходять, ані в гаслах, ані в якихось ну, таких смислових діях Майдану. Ну, я хочу сказати, що ну, партія «Об'єднання ліві», яку я представляю, вона присутня на Майдані, наші активісти беруть участь в регіонах і так далі. Но всі наші, ну, так би мовити, спроби якимось чином сконтактувати з лідерами Євромайдану кінчились нічим. Грубо кажучи, їм цей спектр не цікавий, і вони бояться конкуренції, очевидно. І це велика помилка. Це велика помилка. Я маю право це говорити, тому що ми практично з усіма мали, крім Тягнибока, розмову на цю тему. От, і відповідь приблизно була така. Ну, ви там вставайте в строй, а ми там розберемося. От. І нема розуміння того, що ви кажете. Ну, рано чи пізно ці розуміння прийдуть. На Майдані має бути обов'язково представлена лівоцентристська течія, тому що тим більше, що сьогодні політична криза переростає в соціально-економічну, і соціально-економічна складова буде все більше наростати, і обов'язково ці речі, ті люди, які сьогодні очолюють цей рух на Майдані, вони повинні це враховувати. Це безумовно. І, до речі кажучи, це, на мій погляд, один із самих таких надійних містків на південь і на схід України. Друзі, в мене взагалі запитання до представників парламентських опозиційних фракцій. Чи не існує взагалі проблеми комунікацій між позапарламентськими силами і парламентською опозицією? Наприклад, відоме це інтерв'ю Дмитра Яроша «Українській правді» від лідера правого сектору, де він каже, що він взагалі жодного разу не зустрічався ані з Віталієм Кличком, ані з Олегом Тягнибоком, ані з Арсенієм Яценюком. Тобто лідер радикального крила революції, ну, яке дуже багато зробило для того, щоб влада пішла на поступки, взагалі ніколи не бачився з лідерами опозиції. Пане Степане, чому так? Ви знаєте, я хочу так сказати, людина, яка безпосередньо на Майдані, хочу сказати, що самоорганізація відповідальності дуже велика. Друге, до пана Йосипа. Ви повинні організувати сотню, ви повинні сказати свою роль і місце, ви повинні сказати, за що ви відповідаєте, і вибачте, тому що система і структуризація Майдану, перш за все, має бути самовіддача, саможертовність і сам крок. Очікування – це неправильно. Відносно правих сил. Пане Степане, ви комендант будинку простілок, правильно? Співкомендант. Ви особисто знайомі з Дмитром Ярошем? Дмитра Яроша знаю, по імену буду говорити. Сергія знаю, Романа знаю, сьогодні з двома я зустрічався. Гаразд, абсолютно чому з ними позитивна немає зустрічі лідери парламентської опозиції? Ви знаєте, я не можу сказати, що рівень тих людей, і Андрія Парубія, і від «Свободи», і від «Удару», чи від нас, рівня спілкування є нормально. Коли з Дмитром Ярошем ми зустрілися, і посол Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Франції, Німеччини, годинна розмова на п'ятому поверсі. Коли звинувачили про спілки, що там є зброя. Це комунікація була годинна. Бачите, посли зустрічаються з цією людиною, я хочу, а лідер сказати, опозиції – ні. Я говорю, що рівень наших комендантів абсолютно є комунікація кожен день, зустрічі кожен день від побутових, організаційних і зрозуміло інших питань. Будь ласка, Йосип Вінський. Хочу просто дати одну репліку. Я розумію, що ви бачите в нас солдатів.
Ну, я можу вас як коменданта зрозуміти, і тут немає ніяких заперечень. Ну, приведіть сотню, і тоді говоримо сьогодні вас візьмуть про політичні контакти. Ми говоримо сьогодні про політичні комунікації. Ми говоримо сьогодні про політичні речі на рівні лідерів політичної структури, які сьогодні є в парламенті. Я маю на увазі Кличка, маю на увазі Яценюка, маю на увазі Тягнибока. Вони, як лідери політичні, повинні вибудовувати політичні комунікації, в тому числі і з лівоцентристськими партіями. А в них немає цього розуміння. І це говорить про те, що вони думають тільки про майбутні президентські вибори. І це дуже погано. Андрій Мохник, і потім Ростислав Павленко. Свобода як політична сила, яка не веде президентської виборчої кампанії, можу сказати, що насправді Майдан не правий, він національно визвольний. Це трошки різні речі. І соціальна риторика там присутня, зокрема, щодо зміни системи влади, яка є, по суті, кримінально-олігархічною диктатурою. І в цьому плані це є зміна соціальної парадигми. Нова влада. Це перше. Друге, не бачу проблем. Ви так говорите про правий сектор. В Яроша була можливість зустрітися, коли голова ОУН Бондарівської ініціював таку зустріч, і прийшли і лідер Свободи, і голова Конгресу українських націоналістів, і лідер ОУН Мельниківської, і інші представники націоналістичних середовищ. Він не прийшов. Тобто тут питання не до нас. З іншого боку, я би не став би так перебільшувати, бо насправді правий сектор – це 23-я сотня самооборони. Тобто одна з сотень, яких є там тільки в самообороні, порядка 37. Тобто це одна з сотень самооборони. І голова самооборони Андрій Парубій присутній в Раді ВО «Майдан». Він постійно комунікує і так далі. Я ще дещо хочу сказати. Знаєте, в Україні серед основних партій чомусь немає сильної лівої партії. Чому немає? Бо немає ще сильних незалежних профспілок, які змогли координувати робітничий рух, і звідти би це виросло. І якраз Майдан, тут Андрій казав про національно-визвольний Майдан, але це також і Майдан великою мірою про зріння свідомості дуже багатьох людей. Цілком може бути, що з нього якраз виростуть і справжні лідери думок на Сході і Півдні, які ляжуть в основу справжніх, правдивих профспілок. Це були так. Ворожі Україні. У нас є дуже фінансово потужна ліва партія, комуністична партія України, вона називається, навіть входить до парламенту. Сергій Руденко, «Голос інтернету», будь ласка, що кажуть наші телеглядачі? Володимир Власюк пише от щодо пана Вінського. Вінський 100% правий. Майдан, зраджений політиками, програм по всім позиціям. Є вбиті сотні поранених, сотні арештованих, які досягнення самовідставка Азарова і не більше. Ні, мені така позиція не потрібна. Висновок на майбутніх виборах буду підтримувати тільки кандидатів, запропонованих Радою Майданів. СМС-ки нам приходять, люди відгукуються на ефір. Ніколи Янукович і Міжигор'я не віддаст. Даже если надо будет положить половину населения Украины, Лена, нужно просить помощи у ООН. Криминальная власть не уйдет мирным путем. Януковичи захватывали все, что видели. Далее, коррупция, яку не выкоренишь, вона в церкви московской. Далее, события развиваются по принципу. Было плохо, сделали еще хуже, вернули как было. Неужели вы думаете, что народ это устроит? Мелитополь. У меня, до речи, запитання до пана Вінського. Ви досить довго були в українській політиці, і причому були міністром транспорту і зв'язку, а говорите про те, що за 23 роки української незалежності ми щось не туди кудись йшли. Ви були лідером парламентської фракції соціалістів у Верховній Раді, були міністром транспорту та зв'язку, були на найвищих посадах в державі. То ви не туди нас вели? Чи відчуваєте ви персональну відповідальність за те, що Україна пішла не туди? Відповідь на ваше питання. Коли я був в соціалістичній партії, соціалістична партія не була правлячою. Але голова вашої партії був головою Верховної Ради України. Значить, да, це такий міф, хоча ви знаєте, що політику голова Верховної Ради не формує в державі, а формує Верховна Рада як орган, президент і уряд відповідно до Конституції. Коли був міністром, так. Рос був лідером групи 239. Що ви таке говорите? Так ця група проголосила незалежність України. Благодаря цій групі. Щоб не ця група, да, а завдячуючи Народна Рада, да, завдячуючи ворожої цій групі, проголошена незалежність України. І коли ті люди усвідомили, що так, вулиця їх може просто змести. Я закінчу. Той період, коли я був міністром, так, я кажу, що да, я несу відповідальність, тому що це дійсно була влада, в якій я брав участь. І за ту діяльність Міністерства транспорту, коли я в ньому був міністром, я готовий відповідати, я кажу відверто, не все вдалося зробити. Але і більше того, і наслідок того, що так звані помаранчеві
не реалізували те, що люди хотіли в 2004 році, в тому числі і я, були результати виборів, коли Янукович став президентом. Про це треба говорити відверто. Не тільки конфлікт між Тимошенко і Ющенко, а те, що і уряду Тимошенко, і президенту Ющенко не вдалося реалізувати те, до чого прагнули люди, які їх привели до влади. Це факт. Це факт. І тому я зараз кажу, що ми сьогодні для того вдалося певним чином повернути довіру людей до опозиції, то тепер опозиція має вже врахувати ті, так би мовити, недоліки, які ми мали в нашій історії, щоб вони не повторилися. Дякую. І я про це якраз суть мого виступу, якраз застерегти від цього. Врахувати ваші прорахунки і недоліки. Сергій Висоцький, будь ласка. Раз. Якщо опозиція захоче злити Майдан, це буде і політичним самогубством. Тобто давайте не будемо робити цих таких заяв в рамках. Два. Дуже все стає легше у внутрішньому сприйнятті ситуації, коли ви починаєте розглядати опозицію не як лідерів протесту Майдану, а як політичне крило протесту. Є бойове крило, є економічне крило, а є політичне, яке ведуть політичні перемовини і діяльність у парламенті. Не знімайте з себе відповідальність за Майдан, за протест. Люди, ну... Я хочу почитати трошки про міжнародну політику з інтерв'ю українського президента сьогоднішню нашим колегам з іншого конкуруючого каналу. Так от президент, повідомляє «Українська правда», президент Янукович заявив, що Україна буде опиратися, тобто прощатися зовнішньому тиску з боку інших держав. Далі цитата: «Будь-який тиск, зовнішній тиск на Україну, він буде зустрічати не менший супротив тут в Україні, і навколо цього також буде об'єднуватися суспільство, втручатися в наші справи ми не повинні дозволяти нікому. Ми зацікавлені мати гарні стосунки із ЄС, із Росією, США і Китаєм», відзначив Віктор Янукович. Чи вдасться такі стосунки втримати в Україні, зараз нам розкаже Ігор Жданов. Будь ласка, до Пітра. І поки ви йдете, про міжнародку поговорили, заговорили. Сьогодні день закоханих, 14 лютого, і співробітники американського посольства в Україні сьогодні зробили таке відео привітання всіх українських жінок, закоханих, чоловіків з цим днем, адже це свято прийшло до нас з Заходу. Давайте подивимося, потім повернемося до поточних проблем нашої дискусії. Я люблю Україну тому, що навіть у найважчі часи вона є уособленням гідності, світла та надії на краще майбутнє. Я люблю Україну за красиві реки, гори і моря. Я люблю Україну і гори Карпати. I love Ukraine because of its history. There's a lot to learn about Ukraine's past. Я люблю Україну, тому що мені подобається людська теплота та холод хрещенської води. Я люблю Україну, бо це земля, де родилися мої батьки і де мої діти мають нагоду пізнавати своє минуле. Я люблю Україну, тому що вона має дуже мальовничу природу та дуже гарні церкви. Я люблю Україну, тому що мені подобається теплота і енергія, люди, які хочуть лучшее будущее. Happy Valentine's Day, Ukraine! З Днем Святого Валентина, Україна! Вітаємо з Днем Валентина, Україна! Ну ось так, вітаю Україну з Днем Святого Валентина, співробітники американського посольства, американські громадяни. Ми тут поки дивилися, справді виникло логічне запитання, пане Ігоре, що замість санкцій американський уряд запроваджує, ну, надсилає нам ось таке привітання з Днем закоханих. Чи немає в цьому певного політичного дисонансу? Знаєте, я люблю Україну, тому що це моя батьківщина, я люблю український народ, тому що це мій народ. Стосовно санкцій, не санкцій, значить, позиція Сполучених Штатів, наскільки я знаю, більш жорстка, ніж Європейського Союзу, і вони майже дійшли вже до цієї формули, яку висловив посол Гербс, колишній американський посол в Україні, який сказав, не треба санкцій проти політиків, треба санкції проти пару олігархів, які кормлять партію регіонів. Нещодавно, зустрічаючись з одним з високопоставлених
осіб Європейського Союзу, я йому нагадав про слова Хербста, і він так сказав, я нічого не можу сказати, але світ своїм виглядом показав, що ми, напевно, на вірному шляху. Хоча, чесно говорячи, мене, напевно, як і всіх вже в Україні, хто підтримує Майдан, стоїть на Майдані, ну, може, надоїло і нам чекати, коли замість слів про санкції прийдуть до реальних речей. Стосовно Майдану, я хотів би просто тут акцентувати деякі речі. Майдан абсолютно різний. Майдан такий же різний, як наша, як Україна. Там є політичне крило, там є громадськість, там є ліві, там є праві, там є жінки, там є чоловіки. Тому він різний. Але він відображає практично всю Україну, яка зібралася на Майдані, щоб захистити свої права. Стосовно закону про амністію, декілька акцентів, щоб було зрозуміло. Я як член Ради Майдану голосував за виконання вимог закону після того, як був сьогодні звільнений Дмитро Полтавець. Це останній з 234 заручників, які сиділи у СІЗО. Звільнені вони під домашній арешт, це зрозуміло. Але я не міг прийняти іншого рішення, тому що над кожним з цих людей кримінальна справа по 15 років. Їм дадуть по 15 років. Тому сьогодні ми прийняли рішення виконати вимоги закону. Як будуть виконуватися вони стосовно Грушевського? Буде розблокована барикада по парковій алеї і зроблений проїзд. Буде він такий же регульований, як і зараз. З подолу по Володимирській гірці, трошки ми там намет змістимо, щоб він не заважав проїзду. І будуть люди їздити себе, як вони їздили раніше. Тобто Європейська площа залишиться заблокованою? Жодної барикади рухатись не буде. От там, де вона стоїть, там вона і залишається. Щоб це люди зрозуміли. Тому що я сюди прийшов, і мій товариш тут мене привітав. Ну, жартома, зрозуміло. Привіт, зрадник. Ми нікого не зрадили. Ми не зливаємо Майдан, як комусь хочеться це. Стосовно інших адміністративних приміщень і приміщень органів місцевого самоврядування, да, ми їх звільнимо. Тому що жодне приміщення не вартує долі жодної людини. Кутузов здав Москву. Програв Москву, виграв битву. Жодний метр території не вартує долі людини. Це перше. Там залишаються наші активісти. У нас там будуть приміщення для народних рад. Це буде по всій Україні. Стосовно приміщення Київської міської ради. Жодна барикада біля ЦУМу не буде звільнена. Там залишається наш блокпост, але будуть люди ходити на роботу, активісти покинуть будинок, вони перейдуть у Палац Свободи, Жовтневий палац. Все це буде проходити під контролем ОБСЄ. Це стосовно виконання закону про амністію. Стосовно інших речей, про які тут говорилося. Революція загниває, і Майдан загниває, це треба відверто сказати, коли він просто стоїть і нічого не робить. Треба наступ. І цей наступ ми оголосили, тому що наступний тиждень, я думаю, дуже важливий для нас. Чому? Тому що або буде призначений за сценарієм нинішньої влади прем'єр, будь-яке прізвище від регіоналів, Арбузов, Клюєв, Бойко, неважливо, що викличе подальшу ескалацію конфлікту, або ми цьому завадимо і будемо проводити наш сценарій. Конституційна реформа, повернення до Конституції 2004 року, формування нового уряду на базі конституційних положень 2004 року, відновлення переговорів цим урядом щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, запровадження безвізового режиму. І підготовку країни до дострокових виборів парламенту і президента, які можна буде провести восени, помінявши ЦВК, помінявши склад Національної ради з питань телебачення, радіомовлення, зробивши деякі інші речі. Дякую, пане Ігоре. Запитання зробити від... це все можливо, якщо Майдан буде тиснути на Верховну Раду. Дякую, Олександр Міхельсон. Запитання до Ігоря Жданова. Після реклами маємо йти, потім продовжимо. Будь ласка, реклама. У прямому ефірі триває сьогодні про головне тиждень підсумки. Це така наша фінальна частина, в якій ми вислухаємо, дослухаємо Ігоря Жданова. Також підіб'ємо підсумки всієї нашої розмови. Пане Ігоре, вам слово, і потім Олександр Міхельсон, запитання до вас. І завершуючи, скажу, що таке рішення може прийняти Верховна Рада, якщо їй допоможе революційний народ. Тобто я просто закликаю всіх прийти у вівторок,
на 9-ту годину на Майдан. І потім ми разом маршем вирішимо до Верховної Ради і трошки нагадаємо нашим парламентарям, що вони народні обранці, а не рішителі судів, які незалежні від власного народу. І наостанок, саме головне. Історія доводить, що такі кризи глибокі суспільні, а вирішуються за шляхом переговорів і проведення дострокових виборів, або говорить вулиця. Шансу цієї влади ще вирішити за столом переговорів кризу є. Якщо ж вона піде на ігнорування подальше вимог народу, я боюсь, що заговорить і заговорить серйозно вулиця. Олександр Міхлісон, будь ласка. Власне, моє перше запитання саме стосувалося того, хто має прийняти рішення. Ви щойно сказали про Верховну Раду. Перед рекламною паузою ви сказали, ми готові прийняти рішення про розблокування вулиці, навіть залишення адмінбудівель. Я от хотів поцікавитись, хто це ми? Я член Ради ВО «Майдан». Воно таке рішення прийняло ще вчора. Сьогодні було рішення це оголошено. Окрім цього, було прийнято рішення, Рада ВО «Майдану» входить не лише опозиційні партії, до речі, не стільки опозиційні партії парламентські, а входять представники активістів, громадського сектору, якщо я не помиляюсь, 47 чоловік. Да, «Автомайдан». Прийнято було таке рішення. Плюс прийняв рішення правий сектор, заявив, що він не буде і посприяє у звільненні проїзду по Грушевського. Так що я думаю, що проблем з виконанням закону не буде. Так про який конкретно закон ми говоримо? Це повинен бути новий закон? Закон про звільнення від кримінальної відповідальності учасників мирних протестів, який має вступити в силу після того, як там буде звільнення адміністративної будівлі. Там же є кроки. Сьогодні вони лише змінили міру запобіжного заходу. Ми говоримо про якийсь новий закон, чи про вже прийнятий, нібито так звану амністію? Давайте я суто по-журналістськи хочу дізнатися. Тому що люди не винуваті, і я не буду. Закон про звільнення від кримінальної відповідальності, він прийнятий. Так. Для того, щоб він набув чинності і його застосували до людей, треба розблокувати проїзд по вулиці Грушевського і звільнити адміністративні будівлі. І це тоді... той закон, який зараз уже прийнятий був, проголосований парламентом. Да. Який діє до понеділка, якщо я не пам'ятаю. Да. Якщо ні, не так. Але вступає в дію тільки після виконання певних умов. Да. Якщо певні умови до понеділка... Не будуть. Не він може бути застосований. Тоді в мене одне єдине останнє запитання. Хто персонально з вас, панове, готовий піти в той же український дім і в ту ж КМДА і сказати, хлопці, ходімо звідси, виконуємо закон? Ніхто український дім звільняти не буде. Це не адміністративна будівля. Олег Базар, будь ласка, Албивій. Пане Андрій, таке питання. У наступний тиждень справді буде дуже важливим. І дуже важливим, так очевидно, буде понеділок, коли Віталій Кличко і Арсеній Яценюк поїдуть зустрічатися з Ангелою Меркель. Чи відомо вам суть цієї розмови? Ну, тобто, про що буде йти мова? Це буде якийсь певний звіт перед Європою? Чи це буде спроба поставити якісь певні вимоги? Що це буде? Я, наскільки я проінформований, Меркель буде обговорювати ситуацію в Україні і, напевне, ті дії, які може в рамках міжнародного законодавства застосувати Німеччина до діючої української влади. Не знаю. Дякую. Друзі, пане Ігорю, будь ласка, займіть своє місце. Я зачитаю ще одне на міжнародну тематику. Одне приємне повідомлення, лише, на жаль, не для українських громадян, а для громадян сусідньої маленької Молдови. Напередодні Дня Святого Валентина Комітет Європарламенту з питань громадянських свобод, правосуддя і внутрішніх справ проголосував за скасування візового режиму для громадян Молдови до країн-учасниць Шенгенської угоди. Очікується, що Європарламент затвердить це рішення під час пленарної сесії 25 лютого. Ну і припускають депутати Європарламенту, що молдавани відтепер зможуть їздити країнами Шенгенської угоди, Шенгенської зони без віз вже у травні-червні цього року. На жаль, українцям такого права не надано, принаймні, поки що. Друзі, давайте підіб'ємо підсумки програми і ваші прогнози, що відбуватиметься у парламенті і на вулицях столиці всієї України наступного тижня, починаючи з 17-го числа, яке є таким знаковим днем для продовження української революції, євро-революції на Майдані. Пане Степане, з вас починаю. Продовжую думку свого колеги Ігоря Жданова. Майдан перший – це унікальний, бо це є громадянський Майдан, який стверджує і підтверджує єдність України, як і Сходу, так і Заходу. Друге – Київ сьогодні пробудився, і Михайлівські дзвони
чітко сказали, що перемога буде. І питання третє. Майдан дієвий, структуризований, активний, і він буде абсолютно використовувати тактику, яка використовується для ефективної перемоги. Ростислав Павленко, будь ласка. Власне, продовжуючи те, про що казав пан Степан, наступного тижня зробимо все для того, щоб реалізувався той сценарій, який люди очікують, щоб влада виконала кроки, на які вона дала обіцянку, і щоб рішення парламенту було на користь людей і не був реалізований сценарій, про який сподівається влада знову обманути, затягнути, взяти паузу і подібне. Андрій Мохтик. Не можна зневірюватися. Очевидно, дуже довго, 85 днів, і невідомо ще скільки днів попереду. Але от, знаючи історію, наприклад, коли була лютнева революція в Росії, то всі, є багато свідчень цьому. Всі революціонери зневірились, хоча вона була, тривала дуже недовго, там декілька днів. Але, по суті, коли вони зневірилися, до перемоги залишалося 12 годин. Тобто, насправді, зневіра – це те, що може бути сьогодні одним з факторів, який може завадити перемогти Майдану. Тому що вже силові сценарії чи розкладання зсередини, воно використовувалося владою, не допомогло. Тому от зневіра – це те, що не можна пускати до себе. Але потім через півроку прийшли радикали і переламали все по-своєму. Пан Йосип Вінський. Мій досвід і політичний, і людський говорить про те, що, як правило, от коли зовсім тупікова ситуація, зовсім тупікова, але ти не опускаєш руки, а шукаєш якісь варіанти виходу, ти можеш знайти такі рішення, які не просто там дають вирішення проблеми, а дають серйозний поштовх вперед. От я би дуже хотів, щоб оця криза, яка сьогодні відбувається в Україні, і є для цього можливості, я в цьому переконаний, це залежить від кількох людей, по суті говоря, там від 4-5 людей в Україні, вирішення цієї проблеми. Да? Ми можемо з цієї кризи отримати кардинальний, радикальний поштовх, який дасть перспективу цій державі. І я дуже би хотів, щоб на цій неділі таке рішення для України було знайдено. А я ще раз кажу, його знайти не так важко. Воно сьогодні вирішиться, це питання лежить просто на поверхні. Тільки треба політична воля, я кажу, 4 людей. Тарас Тиськів. Чи 5 людей. Ну, я вважаю, що альтернативи... Мільйонів людей, так, ви хотіли сказати? Ні, 5 людей. Не мільйон. Моя точка зору є така, альтернативи наступу Майдану і активізації Майдану нема. 3 тижні перемир'я і переговорів, поки Майдан мовчав, показали, що це безперспективна тактика. Є цілком очевидно, що робити у вівторок, так? Вони оточили КАМАЗами і спецназом Майдан, Верховну Раду, ми маємо оточити їх, все ясно. Так, і депутати будуть заходити і виходити під оплески, а може не під оплески, не знаю, побачимо. Я думаю, що умова про заручників владою буде не виконана. Не виконана. Читайте Пшонку, який сказав, що на протязі 30 днів після того, як всі умови будуть виконані, ми будемо закривати кримінальні справи. 30 днів ніхто чекати не буде. І тому Майдан повинен розширятися. Він повинен розширятися географічно. Загони самооборони мають творитися. Народні ради на місцях мають засідати. Виконкоми мають створюватися. Діяльність обласних адміністрацій має братися під контроль. І все це і ми маємо готуватися в залежності від того, як пройде наступний тиждень, до третього, можливо, ще більш масштабного наступу на владу. Ігор Жданов. Майдан переходить у наступ на наступному тижні. Все зрозуміло, що цій владі не можна довіряти, і ми готові до того, що вони на нас можуть кинути. Але я цілком згоден, Майдан повинен розширятися і демонструвати свою активність. Тільки активний Майдан, який демонструє мирну силу спротиву, це сила, з якою буде рахуватися Янукович. Будемо сидіти, нас заарештують всіх поодинці і загинемо так. Панове журналісти, але прошу без риторичних запитань. Олександр Міхлісон. Без риторичних запитань я хотів би попросити пана Вінського назвати хоча б 3 із цих 5 людей, від яких, на його думку, залежить розв'язання кризи. Янукович, Тимошенко, Кличко, Яценюк і Тягнибок. Оцих 5 людей здатні протягом 5 годин вирішити всі питання, які стоять перед державою. Дякую, по-моєму, гарно сказано. Дякую, Олег Базар. Принаймні, оптимістично. Один з 5 поки не хоче. А треба, щоб він захотів. І тоді буде мирний... Ми про Януковича, а він про Тягнибок. Друзі, прошу порядку. Олег Михайлович Базар, будь ласка.
одна з причин перемоги Януковича на виборах 2010 року – це була таке шалене розчарування від Майдану 2004 року. Власне, не від самого Майдану, а від тих наслідків, які від невдалої політичної та економічної політики людей, які прийшли до влади. Тому мені здається, що те, що ми зараз називаємо політичним крилом Майдану, вже зараз має думати про позитивну програму перетворень країни. Реально, яку можна зробити і яку треба буде зробити для того, щоб ця країна після зміни влади, яка, очевидно, все-таки буде рано чи пізно, знов не пішла в дуже жорстоке розчарування. Сергій Висоцький, будь ласка. Ваше запитання було про парламент. Про перспективи наступного тижня. Ось, я не знаю, що буде наступного тижня у парламенті, але я знаю одне, що якщо там не буде компромісу у хоч якомусь вигляді, то буде вибух, нові жертви, ескалація і неконтрольований вже процес ніким. Ну, не дай Бог. Валерій Калниш. Я думаю, надо, если у кого-то еще остались иллюзии, от них отказаться, потому что никаких договоренностей не будет. Будет внесена кандидатура премьер-министра далеко не оппозиционного и даже не технического, а это будет представитель партии регионов. И поэтому, если оппозиция решила действовать, то, по-моему, сейчас уже, наверное, самое время. Ну, про кандидатури наступних міністрів і взагалі про склад міністра, Кабінету міністрів ми запитували наших телеглядачів. Сергій Руденко, будь ласка, і твоє фінальне слово, і щодо результатів нашого голосування. Я думаю, що їх можемо вивести на цю плазму, якщо це можливо, будь ласка, давайте зробимо. Я можу сказати, що я поділяю песимізм Валерія Калниша і так в якості репліки. Щодо опитування, яке ми проводили, ми питали, який зараз із ви урядів... побачите його на своїх екранах, яким на жаль, не можемо вивести на плазму. Яким уряд майбутній має бути? Значить, 75% людей, які надсилали нам смс, сказали, що це має бути опозиційний уряд. 75%. 3% коаліційним, технічним 21% і 1% сформований з представників партії регіонів. Прочитаю кілька буквально смс людей, які написали, дивлячись наш ефір. Наступне. Як київлянка, як стидно за опозицію, здалися Януковичу, а діти погибли. Звільните будівлі і дороги, а чи влада не обдурить? Влада повністю втратила довіру громадян, в тому числі і президент. Єдиний вихід – повна зміна влади, і чим швидше, далі так жити не можна. Ну і багато смс-ок прийшло щодо того, що вони підтримують опозиційний уряд, тобто дуже велике число смс-ок, які наполягають на тому, аби наступний уряд був урядом опозиційним. Ну, я хочу від себе додати фінальна цитата з інтерв'ю українського президента для телеканалу «Інтер». Він сказав, що особисто попросив відпустити з-під арешту кількох активістів, що брали участь у протестах. І далі цитата: «Іде звільнення людей, я звертався через різні свої можливості і до мітингувальників, і, безумовно, до правоохоронної системи з тим, щоб якомога скоріше ми відкрили шлях до реалізації цього закону. Як це буде реалізовано, ми побачимо найближчими днями, але в мене є переконання, що переможе здоровий глузд». Ну, я від себе хочу теж дуже сподіватися, висловити сподівання і надію, що в Україні переможе здоровий глузд, переможе демократія, переможе європейський напрямок розвитку нашої країни. Це було сьогодні про головне. З вами був Єгор Чичерин. Зустрінемося в такому широкому форматі наступної п'ятниці о 20-й. Ну, а щоденне сьогодні про головне дивіться вже у понеділок о 20-й, так само на ТВ. Залишайтеся з нами. Дякуємо всім за участь у нашій програмі. Дякую.